Приймаємо. Ерік нас приглашає. Що, йдемо на стрільбище, то розклікаємося чи просто в дуас? Давай. Давай. Трохи постріляємося на стрільбищі і підемо далі. А на чому будемо стрілятися? Бо я на Вінгманах не хочу. Нема сенсу зараз на Вінгманах вчитися грати, тому що наступному сезоні Вінгман в дроп іде. Так? А, кстати, я не дивився це. Не дивився трейлер. Фаєр вертають на землю і цей. А, Вінгман в дроп. Ясно. Включити цих роботів, щоб вони бігали, стріляли. Ні, не треба. Можемо з дробовиками. Давай. Я тільки затвор взяв. Ти не брав це? Ні, не брав ні кінетик філда, ні дуалшела, нічого не брав. Тільки приклад взяв. Ну, типу, затвор. А, чекай, Так. брончик. Броньку візьми. Угу. Щось завтикав знову. Так. Секунду. Да, я тут такого інтересного стрімера українського знайшов зі Львова. Пише, Якого? пише, хоче взяти топ-100 в рейтингу по Апексу за 90 днів. Топ 100? День. Так, топ-500. А, то Ну, 500, типа, придати. топ-500, так. Ага. Грає вже 4-й день, підняв тільки срібло 2. Я, блядь, я до золота 4 доходжу за 3 години, блядь. Ну що, як будем? Що за тактика? А ну чекай, я тебе подивлюсь. Стоїм тут, типа я тут, а ти тут. Типа, що, ну, щоб ближче трошки бути. Ну Ми да, да. звідси будемо пристрілювати дуже довго. Ну що, погнали? Давай. Раз, два, три, поїхав. 7. 18. Ти бачиш мене, да? Я под огнем. Нормально. Одного вырубил. А, ти... Давай, компадре, вставай. Мені навіть не показалось, типу, що я це Ти нокнув. нокнув? Да. Ну, так і є. Погнали? Давай, Шерц. Давай. Меня заметили. Я под огнем. 18. Я нокнув? Да. Ладно, що ти було? Секунду, у нас Не получится. показує. Що, Погнали? Давай. А. В меня стреляют. Враг здесь. Ой-ой-ой! Нужно встать и идти дальше. Нормально, не? Ага. Прими мою помощь. Давай на мастифах. Давай. Высылаю воздушную камеру. А я поняв, пам'ятаєш, ти показував прикол з крипту, типу, що цей? Дивись, я тобі покажу от такий прикол. Дивись, візьми, крипто, я візьму Ватсон. Тобі покажу цей прикол.
Зарядим ульту, я заряджу ульту. Я тобі скажу, як замутити, дивись. А то, що ми. Чекай, мене там нема. Та тобі не треба ульту. Тобі треба тільки дрон. А, точно. Дивись. А ну, чекай, я ставлю, але ти не заходь зараз в рейндж. Око бурі. Так, я поставив. Дивись. Стань тут. Там, де я, бачиш? Ти до тебе? В Тебе не... А, в тебе якраз не повна броня, але тут встань, Нам саме надо тут. двигаться сюда. Типу, щоб за стінкою бути. І тепер викличе дрона і підлети до катушки. Переключаюсь на обзор дрона. Прикройте. Бачиш, і через дрон тебе хілить. А так не хілить. А чого? Ну, бо ти через за стінкою. Я вернулся. Отключился от систем дрона. Бачиш, не хілить. Заходиш в дрон, починає хілити. Бачиш? От То в чому прикол. треба бути було в радіусі. Так, в типу, радіусі, ульти. але за стінкою, За типу, щоб стінкою. дроном могти хілитись. Ну я готовий. Я взяв цей мастів. Да, в мене теж мастів і. Ти взяв до нього це? Ні, я взяв тільки затворився. Угу. Так, ну що, погнали? А, давай. Давай. Все, йде. Я стою, я ще чекаю, я стою. Они по мне стреляют! Они по мне стреляют! Ядрена ваша! І не пройшло. Що не прийшло? Последній вистріл. Я помогу. А. Прикройте меня. Бо я скажу, що в мене полі скорше влетіло. Погнали? А, давай. Я под огнем. Ти так прям робиш? От ти що? Що читеруєш? Та я не попав. Проклятие! Меня задели! Я в нокауте! Хватит прохлаждаться, я с тобой. Що, йдемо ще на чомусь постараємось? Угу. А? Давай. Давай на скаутах, або не знаю, на якихось ДМРках. Ну, типа скаут, трипл тейк, що там у нас є, лонгбоу. Не знаю. Які тут у нас ще ДМРки є? 30-30, блядь, так 30-30 не люблю, пиздец. Да, я теж. А давай із лука. Я на луку хочу попробувати. Давай, давай. Берім обвеси на нього всі, які можемо. А, їбать, я щось 352 зі стріли взяв, блядь. А який приціл? Я взяв 2х. А як де будемо стрілятися? Ну тут зверху. Так як і з Там, де навіть- з Вігманів. А, то як з Вінгманів? Ну давай. Чи чим подальше? Ні, подальше не треба. Готові? А, давай. Погнали.
По мне стреляют! О. Нас Ай! Ай! Я вырубил одного. Ай! Не подставляйся, я не всегда буду рядом. А ти мені в голову разок попав, а я ні. Да. Як тобі ти там, всього груди ти як коло Там відео все. стоїть. Прикольно. А. Що, ще разок? Давай. Е. Готові? Так. Давай, погнали. В меня стреляют! Ой, їбать. Блять. От тепер чути було. Враг прямо передо мной. Мираж не подведет. А до цього щось не хотіло. З. Доста скоро стріляє, да? Що, погнали? А, це без прицела. А, це без приціла шатеркапс. Ну давай, попробуй. Да. Я под огнем! А ти без приціла стріляєш чи що? Да. А що не кажеш? А чого казати? Я в приціл стріляю. Так стріляєш, як хочу. Враг побежден. Бля, щось. Ні, я з лука не можу нормально тот стріляти. факт, что ты выжил Ладно, десятилетия ты взял, назад, ты является раунд. научной аномалией. Він приятний такий, я знаю, він дуже непривичний в... Ну він Що, такий. ще постріляємо? Вибирай. Давай з вольта. Вольт? Там. Давай. Что занавес скрывает? А, чекай, я бангу поміняю, бо в неї пасивка та їбуча. Я готовий. Так, погнали. Обо мне ведут Ти мене бачиш, ти ж сир. Єбать, я взагалі не попадаю. Я под огнем. А! Одного вырубил. Скільки до хп осталось? Де? Может, Ну. не стоит тебе лезть на большую сцену, а? Ще разок? Все, давай. Давай. Стреляю. Нічого собі. Меня вырубили, но пока не убили. Держись, больно не будет. Скінчик прикольний на вольт. Що? Скінчик цей прикольний на вольт реактивний. Пішов мене. Бля, Зараз. їбать ти заорав. О, так типу, знаєш. Бля. Що ще на чомусь? Давай ще одну. Що ще одну на вольта? Да. Давай. Ну, погнали. Давай. Я под огнем. Ти що? Я в нокауте. Ні. Ну уже, ты Это мне твоя? еще пригодишься. Не знаю, щось не заходить вообще. А ну зараз приціл я зніму. Я теж без приціла стріляю. На мушці, суто.
Скільки в мене патронів? Є ще. У мене 28 на 26. Я поміняю. Я 2х поставив. Став. Блять, я викинув вольт знов. А я без приціла буду, навіть без цього. Без дігітла. Що? Я готовий. Давай. Погнали. Погнали. Це чуть-чуть ліпше. Ну да, ліпше. Открыли огонь, друзья. Я вырубил врага. Я тебе помогу, друг. Діджитал лише чи на цей миротворця, чи. Що ж ти кажеш? Кажу, мені діджитал чи на миротворцях, чи на відомому, типа. Нормально, да? Да, ну ще на ерці, типа, щось як з ближнього бою май. Але Мгм. от щось на вольт, бачиш, не підходить мені. Ще з чого постріляємо? Е... Можемо постріляти з Хемлока. Давай. Тебе такий же скін, як в мене? На Хемлок? Так. Те же саме, да? Ну так. Прикольно. А з якої відстані? Так само, як з Інгманів? Да. Я одиничку собі взяв. Использую крюк. Погнали? Так, зараз. Мені треба персонажа поміняти. Давай. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. А, я думаю, я тебе вбив. Я в нокауте! Сорі. Я думаю, я тебе вбив останні пулі. Мені два останніх шоти не зарегало перед тим, як я слайднув до тебе. Я чув, типу, два попадання, але ти якось, типу, відійшов. Що, одиночними давай? Давай. Міш одиночними? Ага. Добре. Блін, комарить, що він дуже медленний. Дуже медленно двигаєшся, коли, типа. Ви що? Коли в прицілі, типа. Що, погнали? Так, можна. А, блін, в мене. Я не включив одиночні. Ну давай поміняємо легенди знову. Давай. Готові? Я готовий. Там. Давай. А в тебе магазин? Який магазин? Я в нокауте. Ну, важкий. Фіолетовий? Ну. Я не взяв ні. Больно не А, будет. що? Я не знаю. Ти візьми. Здорово, Васьок, граєш ще доту з пацанами? Та грав 3 дня чи 4 дня тому зіграли одну, але не особа. Не особа. А ти? Погнали? Ну, чекай, десь хочу попробувати.
Погнали? Зараз. Давай. Все, пішли. Остання пуля не залетіла. Держись, я тебе помогу. Що, ще разок, чи що? Чекай. Поняв, пожилой. Ну, в началі мене теж таке було. Не дуже хотілося, просто я розумію, типу, що якщо я не буду щось робити, типу якось відключатися від цього всього, я просто здурів, я не міг. Я спати не міг, мене голова боліла. Коротше, ну. Якщо не знаходив нічого такого, чим можу чуть-чуть відключитися, бо це не просто було. Тепер вроді якось. Не знаю. Навіть не знаю, як сказати. Вже і батьки, типа, ну, там на Україні якось розуміють, що як, куди. Роблять, типа, ну, нічого такого не сталося. Слава Богу. І все. Ну вони катають. Підемо грати? Чи ще хочеш постріляти? То можна? Стріляти чи грати? Та мені все рівно. Ну давай ще одну постріляємося. Ой, я навчився баніхопити, нічого собі. Да, вони грають. Кажу, я. Ну, кожен день я бачу їх, щоб вони грали. Але. Щось мені не дуже хочеться в доту грати. Я тепер під Apex зносив. І от друга знайшов з України теж. Так що. Якось тепер тут чилі казав цей. Деніс сказав, що може скачає Apex, поганяє в місті. Ну, я йому ще коли казав. Ну що, погнали? Так, можна. Давай, все, я начав. Давай. Они стреляют, да еще и в меня. Ти що, скільки не попав? Я теж. Вырубил врага. Мираж не подведет. Прикольно йому цю пасівку зробив, да? Але тут все одно видно. Що? Ого? Кікнули з канала тебе? Не знаю, я без поняття цього. Кажу, я теж з ними не дуже як общаюся, типу, десь колись зайду в Discord. Я виходжу в лобі. Зайду до них, поздороваюся, типу, що як. Але не особо граю в доту, не знаю насчет цього. Що кікнули чи не кікнули, я якось. Типа ти не можеш зайти в Discord, да?
Граємо на Октейні Ревенанті? Вась. Ні, я на цьому роботу. Я тепер почав дивитися цього. Таксі 2G, знаєш хто це? На. Просто таке витворяє на цьому роботі, блін. Хочу чуть-чуть підтягнутися на ньому. Можна попробувати Ревнанта і Октейна, цього. Пізно. Я дуже приїхав. Next. Угу. Блін, і на Октейні хочеться грати, ну і на... І на... Pathfinder, і на роботі би хотілося пограти. Коли там рейтинг обновляють? Выпускающий. Прыгаем 10 туда. днів. Скільки? 10. Предлагаю Ні. тут. Задержите Что не? дыхание, если Тепер вам 2 дні чи скільки? Та де? Через 10 днів кінець сезону і обновлюють рейтинг, новий спліт зразу почнеться. Там щось пише 2 дня. 2 чи 3. Ще 2 дня до кінця івенту або до кінця Battle Pass. До кінця Battle Pass. Ну, коли кінець Battle Pass, тоді вони звикли випускати це. Не знаю, з нами впали. Сюди. Угу. с неба и приземляются рядом со мной. А в мене ще. А тут в мене. Враги. У мене Єва 30-30. Почти кракнув. И она не наша. Вот и славно. Робот тут іде зліва. Замечен враг. Тую. Там. Де ти йду каверю? Бросаю дуговую. По м'ясу. Ок. Блять, робот тут. Да-да, я йду. Использую ключ. Блін, цей заблочив тут. Ігнорував. Він вибіжав тут. Поліз на дах. І в нього теж це миротворець, да? Я не попадаю нічого, блядь. Сука, заблочив цей двер, блядь. Йобаний, блядь. То його. Суфльор. Ой, сука. Так мене зайняти таке нанервозити, блядь, я не знаю чого. Давай, бери октан. Будемо вчитися в цьому зв'язці працювати. Они все еще думают, Все, октан. Перед вами чемпион. Я выпускающий. Не отстаем. Тім туди далеко, я курю просто. Вроде весело. Давай. Выше нос, амиго. Випустиш? В следующий Ай, раз вообще. точно получится, Зай. я выпускающий. Я уже чувствую запах крови. Это было шикарно. Creo que te amo, amigo. Жаль, тебе уже кранты. Я туди, як все. Моя на дефолт, на жовту. З нами, напевно, будуть. Можливо. Так, можливо, будуть. Або на аеропорт вони падають. Якщо на аеропорт, то лутаємо швидко цю локу і до них. Чувствуйте запах. Ага. Первая кровь. Не, вони з Якщо нами. не... Ну там. Де сюди. Вони з тобою падають, чувак. Давай. Да-да. Я понял.
Тут У ще мене один. П-2020. У мене хаос і цей. Хотите успеть в следующее кольцо? пискипер. Тогда учитывайте. Нокнув. Добре. Він йде до тебе. Кряк. Нок. Когось саморез є. Просто з П-2020 виїбав їх, блядь. Gracias, amigo. До Хорош. твоего прихода мне было скучно. Уважаю. Перезаряжаю щиты. Тутерка треба? Здесь АР-301. Є. Я? Тут Так. мастів. Здесь дробовик Мастиф. А, в мене піскіпер. Все, погнали. Що, куди? Ну я тут на аеропорт. А, окей. Не лута, ну нічого. Половина отрядов уже мертва. Какая жалость. Так відомий тут я. Я капець вже половини складів нема. Честь. Так, я тут Здесь таке. прицел. Для средней дистанции. Беру себя. Беру. Погнали! Найдеш зарядку ульти, кажи. Ага. У мене ульта набагато менш повільніше кидешиться, чим тебе. Через минуту кольцо сузится. Батут готов. Вольный стабилизатор. Первого уровня. Не знаю, мені напевно здається, але ревенант ж повільніше бігає. Ну, мені скажуть, що здається. Ні, це де це? Він просто вищий. Надо еще быстрее. Мені лише це треба. Так, Що тобі треба? Магазин. Лайтовий? Так. У мене самого синій тільки. Ні, якщо знайдеш якийсь Угу, добре. пінгане. Здесь аккумулятор щита. Здесь аккумулятор щита. Більше не треба? Тобі треба? Я візьму У тобі. мене дві. У мене дві є. У мене теж дві. Ну то беремо по одній тип. Давай. Погнав. Убить кого-то, если сам уже мертв. Тут. Я тут же. Все, погнали. Внимание! Чемпион уничтожен. Быстрее, быстрее, еще быстрее! Ну, ульта в мене готова. Угу. У мене теж зараз буде готово. Тут зарядка. Давай я візьму. Там. Здесь закрытая дверь. Добре. А, бачу. Припасы на подходе. Я так понял, тут нікого не було. Ні. Шукай магазин швидко і погнали. Добре. О, магазин. Увеличенный легкий магазин. Хорошо. І такий. Здесь увеличенный тяжелый магазин. І затвор. И затвор для дробовика. Другого? Второго уровня. Другий маю. На мене теж. Теж другу. Так, тут ліпшого нема. Вони не забувати, що я вмію далеко високо лазити по стіні. Назначен новый лидер по убийству. Погнали! Новый лидер по убийству. Ха, выпендрил. Блін. Ще один карабін. Він зона йде. Треба в зону йти. Угу. Все, я знайшов собі. Может, посмотрим, что здесь? Блін, де. Ой, неважно.
быстрее! Тут дроп впав. Поохотимся здесь. Можна туди піти подивитися. Угу. Сім складів. Та піздець, склади сипляться, як не знаю. Перший раз таки бачу. Ну, типу, дуже часто почав замічати, що така херня. Так, тут є це. Здесь аккумулятор щита. Угу. Блін, стільки важких магазинів, а Ну, але і того нема. лайтових, да, один. Ну, ще Бачу. один. Увеличенный тяжелый магазин. І все. Третьего уровня. Все, побігав. Давай. Я на жовту мітку. Сходимо. Угу. Здається, тобі, що він повільний, бо у нього така походка странна. Угу. О, його ще навіть не лутнули. Той дроп, походу. Та, його ще не лутнули навіть. Тут ще один. Здесь аккумулятор щита. А мені не треба, вже 4. У мене Не теж. Не настільки сумка велика. Ну, дроп не лутали. Ти знаєш, як від стінки відпригувати і потім запригувати, типу, через неї? Типу. Це як? Щось не поняв. Типу, Зараз. скачу, ну, роблю волджамп і далі, а далі що? І далі, типу, ну, підскакуєш на стінку. 4-го уровня. Не боись, он не стесняет движения. А, з стінки на стінку на ревенанті? Та, я знаю. Лидер убийства уничтожен. Второй раунд. Начинаю отсчет кольца. Від 3х не треба, бо я би 2-4 взяв. Ні. Я за 2х постріляю. Ходи, покажу, що я маю в виду. Внимание! Доставка репликатора. Нам Типа вони біжуть, если кому есть дело. роблять jump wall, і потім, типа. І Після залазять, джампа. заклінюють. Після джампа, ні, вони не клімляться, вони просто, типа, з тої інерції, як вони попали на джамп, типа. Ну, і перелітають, типу, я знаю, і перелітають цей. Да. Я знаю, ну це не на ревенанті робиться, це на інших персонажах. В ревенанта, типу, волджамп дуже маленький, чомусь. Дивись. Типу. Взагалі не відпригує. Значить він майже не скаче. Чую якусь стрільбу, Угу. але дуже далеко. Синій магазин. Есть увеличенный легкий магазин Угу. второго уровня. Там стріляються. Тут на горі. Там кто-то есть, далеко. Є варіант, знаєш який? Да. Ага, бачу. Я можу поставити. Дивись, я можу поставити тут. Там. Тут поставити цей тотем, а ти сюди поставиш джампад. Ми перелетимо і тут піднімемося по зіпсі. Давай. Поняв? Давай. Став джампад. Тут. І сюди на цю херню. А, ми літаємо кек. Піздець. Я на другу зіпку полетів. Дуже тотем швидко закінчується. Я прям в шоці. Крак, робота. Поняв? Поняв, тут? Да. Тут. Заткнись уже. Тут десь на тобі був. Є? Де я він? Він десь тут був. Там де село, там де сайленс. Тут розбив, Хіба? типа сотню дав, по червоній. Я рейф на свій. Тут є чуваки. Это неприятели! Поняв? Тут кіба. Луговую звезду. Поняв. Крак. Не поврежден. Тут флешовий майже вбив, блін. Дві кібу вигоні зараз. Дуговая звезда. Ще один. Не попав нічого. Мы уже в кольце.
пальцы. Ладно, побегаю кругами так для себя. Тут. Ніби дав 50. Тібі 60 по м'ясу. Хілюсь. Сейчас Припасы. Тут в мене справа. заряжаю щиты. Тут. Осторожно, мы не одни. Ресують. Подзаряжу щиты. Десь на зіпках лазять. А, во. Да-да-да, там бачу. Блять. Почти крак. Майже одного кракну теж. Щиты. Нам відійти треба, нам відійти треба. В мене є батут, якщо що. Поправляй здоровье. Добре. Заткнись уже. Тут розбив вангу. Не, в мене жилети закінчуються. Репликатор. В мене теж. Вони тут і тут ще склад є. Ага. Я зараз йду з другої сторони. Там знизу ще є. Понял. Блін, летів би. Тут знизу. Наконец-то драка. Кракнув гібу. Щит плохого парня поврежден. Перезаряжаю. Там іще. Плохие ребята, пока живы. Я дивлюсь. Заряжаю щиты. Да сколько можно? Блін, нам треба десь валити за цими. За пулями. Йдемо сюди, може подивимося, може тут дойти є. У мене 107 пуль. Це мало, 5 складів. Быстрее, еще быстрее. Візьми пачку, якщо тобі треба. У мене 150. Перезаряжаю щиты. Используй аптечку. Есть легкие боеприпасы. Кольцо рядом. Все, вертаємось. Давай. Кольцо рядом. 30 секунд. У мене 240 пуль. У мене теж 250. О, кракнув. Эй, щит злодея поврежден. Перезаряжаю. Вони з кимось. Отут ще типи. Мешок с костями. Да-да-да, в тебе є ульта? Є ульта. Давай тут станемо тут. Тут всередині. Тут. Ти, блін, що там? От сюди. Го до мене. Я вже тут. Блядь. Я понял. Внимание. Начинается сужение кольца. Блядь, повзи. Чого він не паркурить? Осторожно, мы не одни. Припасы отправлены. Піздець, блядь, через цю херню мене. По-любому надо... Я звідку. Ти складеш? Та, я, коротше... Звідки? Мене тупо не парку. Мене просто не паркурив персонаж. И это то, чего ты Це теперь пізда. лишён напрочь. Це тебе поставила на мене, ця, блядь. Залутати мене. Бачу. Хера, блін. Чому я не міг паркурити? 7 складів було, да, за першу зону. І тепер 5. За 2 зони, блядь, це нормально? Начиная отсчет кольца. Попробуй мене якось взяти. Я не знаю, мене напевно вб'ють. Ну, з тої сторони, да. Напевно, скоріше це вб'ють. Ну, блядь, диви, він не лізе, сука! Ти, блядь, бомж не лізе. Ну, мене пушить вже. Це піздець, блядь. Що він за ревенант, блядь, має пасивну хуйню лізти далеко, блядь, ти бачив? Я Да, зайшов да. на пішов клімбити. Піздець, блядь, йобаний. Де нахуй? Сука, я їбу, блядь. А чо ти пішов сам туди?
Я не знаю. Ага. Логічно. Я думаю, якось. Я думав, да, я думав якось залетіти туди, поставити тотем там і звідти полетіти на другу тіму, що там в хаті була. Я типу це як сам собі в голові, знаєш, сказав. А мені? А тобі нічого. А треба казати. Из меня сделали машину для убийств. К полету готов, а к бою и подавно. Давай, коротше, тако. Робимо так, як я говорю, добре? І все. Ну, оцю катку. Якщо не вийде, то продовжуємо так, як грали. Добре. Окей? Добре. Але типа, яке я кажу, то треба робити, а не самому йти. Навіть якщо там пробиті всі типи. Ні, та я це злупив, що я туди сам пішов, я. У меня каждый крик оцифрован. Я навіть не знаю, що я думав. Эники-беники, давайте туда. Что? Давай. Барометр, Мы так еще барометр. не приземлились? Чего ждем? Моя любимая часть матча. В мене ліва, в мене права кнопка, щось вона галюнить. Типу. Ну, типа, я зажав її і хочу дивитися. Бачиш, перше ми повернулися. Вона якось, типа, вона, типа, відмовляється, типа, сама по собі, типа. О, бачиш, диви, знову полетів кудись. Да, охуєнно. Правою клавішою можна теж повертати, дивитися. Ні, ну я ж зажимаю правою клавішу і дивлюся по сторонам. І вона, коли, типа, відказує, я лечу по сторонам, не тільки дивлюся. Я понял. Погнали! У мене рєшки. Угу. Назначен новый лидер пулы. Ми самі. Там бронік, фіолетовий. Лидер по убийствам. Окей. И это не я. А, і синій теж. Тут Ива щит. Второго уровня. Угу. Здесь увеличенный легкий магазин. Первого уровня. Первого уровня. Так, що собираєш? Да, все те саме. Це те саме, ясно. О, це мені треба буде. Да, мне пригодится. Я пішов на вишку. Яку? Сюди. Как думаете, что тут? А, добре. Я теж зараз підійду. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Половина отрядов уже мертва. Я з деркою буду грати. Угу. Не буду тепер Кристоферу брати, а. З 99-й будеш? Угу. Кольцо рядом. У нас есть целая минута. Успеем как следует развлечься. Нас типи. Вижу там жертву. Іду. Я йду в твою сторону. Йду в твою сторону. Назначен Підходь сюди, даємо і даю тотем. Угу. А, нема тотему, лол. 45 секунд. Можем Я спокойно понял. прогуляться. Новый лидер по убийствам. Дам дивитися. Бьёшь. Скільки до тотема? Во. 80% вже. 84. Кольцо Вована. здесь рядом, и у нас 30 секунд. Угу. Лайфа і рейв. Просто умолкни. Вони тут десь вже. Брат.
Цей. Рівна, як його, блін? Кракнув тут цю лайфу. От лайфа нульова. На мітці. Пригнула вниз. Нокнув її. А де цей? Не знаю, де він є. А, він ззаді мене. У хаті отут же. Іду. Я на банці. Добре. Я готовий. Тут мене. Біжу. Блін, сразу нокнув мене, де? Давай, пока я сам тебя не убил. Я тобі свап дам. А ні, не треба. Пока не убил. Часу нема. Перезаряжаю. Ну, приніс мені фіолетову броню, нормально, молодець. Там припасы. Здесь прицел. Для короткой Ні, такий дистанции. прицел я не буду брати, а от... Візьму це. Попробуй набор Феникса. О, да что ж так долго? Банок великих не було? Надо еще быстрее! Вась. Що? Банок великих не було? У мене є, треба? У мене Та, в одна. мене 0. А, у тебе одна. Ну, ні, забий. І лише собі. Я мастів чи миротворця шукаю? Та в мене самого Єва теж шукаю. Я цього заб'ю, дракону. Давай. Ще живеш, блін? Здесь увеличенный легкий магазин. Второго уровня. У мене є. Залили О, укрылась. Здесь есть ранец. Второго В уровня. мене є. Не боись, он не стесняет движения. а я з Маземляка пограю, мені цей геймпойнт треба знайти. Угу, добре. Бо я цим еркою швидко розбиваю щити. А оцим потім добити, потім, блін, просто смакота. Угу. Та він без хаммерпонтів нормально по хбшці дає. Я от по лейфі попав 42 з одного вистрілу. Тіло. Так, тут є Здесь таке. ствольный стабилизатор. Второго уровня. Новый лидер по убийствам, значит. Ха, это ненадолго. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Я забув, що тут в цій карті на дахах нема зазвичай луту. Ну все, йдемо. Десь сюди, типу. Нужно больше убийств. Что здесь? Так, в тебе ульта є, в мене ульта є. Так, і в мене ще є телефон, теж знайшов. Так, ну давай, кажи. Та дивимось, пострілів нема, поки що йдемо туди, каже на жовту. Подивимось. Угу. Топають, я тут, типа. Да. Там. 9, Да. 25. Він Так. здав отут. Можемо за ним Розбив прийти? його. Да, давайте не. Давай. На даху встаємо тут. Угу. Дивимося. Перевіряємо обстановочку. А, во, він внизу десь, так? Так, він під нами. Да, там. Блять, заїбала та залупа. Блін, відволікла я. А він там. Я не бачу. Ага, понял. Став отут.
Став в Ставити? ту сторону його тут. Та. Без тотему просто йде. А чи він соло, чи що? Да. На старт, внимание, марш! Бачу? Тут. Здесь враги! Понял. Стреляю! У нас проблемы! Блядь. Хто стріляє в мене? Тихо. Тихо, Тут. ну-ка звідки стріляють? Тут. Та ні. Тут, та, синя. Тут ще один склад. А там їх те їсть. Та, бачу. Тут в мене. Бля. Біжу. Ти живий? Нормально все? Да. Добре. Та бля, відстаньте. Ага, вони пристають. Стріляйте той обережно. Він Перезаряжаю! звідси. Подзаряжу щиты. Та вони заколібали. Коротше, уйдім звідси, треба уйти. В зону Так, кудись, так. бо це... Щиты. Ці мене Ну, ще нам якось... сюди. Да. Кольцо закроется через 60 секунд. Я-то успею, а вы? Блять, та йди нах. Боже, який ублюдок. Ненавиджу. Кольцо сузится, амигос. Мне что, не Тут ще. Да. Тут шкель. Почти кракну. Ти сам там, чувак. Я знаю, я цього палю тут. Він зараз нокну. Хорош. Добре. Я ставлю, йду до вас, до тебе. А тут в мене цей. Я біжу. плохого парня поврежден. Він спрям до тебе. Нокну. Цей, блядь, той чувак, що, блядь, ми ганялися за ним. Мінус. Собака. Но от живого щита я не откажусь. Якщо ж заїбали ті праулери, це просто піздець. Нельзя убить кого-то, если заражаешь щиты. Так, нам треба в зону. Лутаємо і йдемо. Угу. Припасы отправлены. Заряжаю щиты. Да сколько можно? Щоб мені всі лейти мої віддав, чи що я потратив на нього. Шикарно. Тобі треба лейти? В мене 300, ні. Добре. Подзаряжу щиты. Скидаю великі аптеки 2. Здесь аптечка. Тут біля нас на трампліні щось скакали, обережно. Перезаряжаю щиты. Це гермопоінт ніяк не можу знайти. Угу. Коротше, десь тут на трампліні летіли кудись. Десь от звідси. На трампліні летіли, значить, сюди. Ага. Маю на увазі. Закрой меня своей душей, мешок с костями. Я восстанавливаюсь. О, телефон, найс. Заряджаю ульт. Тебе є Давай. ульта? Мене да. Добре. Диви, там собака ця, блядь. Вижу врагов. Та забий на неї, вона не цей. Вона, якщо ти будеш стріляти по ній, вона не затригериться. Третий раунд. Начиная отсчет кольца. Я не можу... А можна попробувати і типа... Во-во-во-во-во-во! Есть мешок с костями. Давай, Біжать, став ульту. Да. Отут. Займається будинок. Давай я ставлю. Ходи сюди. Ставлю батут. Став отут. Давай. Бросаю батут. Нок. Не вернуло. Сломал вражеский щит. Ось. Сука. Ага, понял. А десь тут. Я заставлю тебя умолкнуть. Все, этот Десь мне тут хілиться. За боксом Тут. чи що? Дай убить мне. Тут десь. Де він?
Біжу. Біжу. Все, є. Угу. Остался один отряд. Він принесли мені піски, молодець. Себе чемпион. Перезаряжаю щиты. Мурет нормально граємо. Да. Закрой меня своим. І геймерпойнта нема, блін. Ще один склад. Используй набор Феникса. Нормально. Погнали? Кольцо здесь рядом, и у нас Зараз, 30 зараз. секунд. Я його бачу, цей геймерпойнт, блін, в тому домі, де ми впали. Та? Да. Ну це. Ще в мене не було Мозамбіка. Вообще-то Треба 10 тихо зайти. секунд до сужения. А куди ти пішов? Я тут, я нікуди не Нам йшов. же ж з дому. На будинок треба зайняти. Це його. Або навіть і цей. Охотимся здесь. Тут лутали дроп Базы отправлены. і скинули Вінгман, значить крабер забрали, бо ще якусь херню. Так, тут дроп впав, орієнтир є, якщо вони його залутають, значить вони там. А, тепер тут вони. Мешок с костями. Угу. Це ульта є? Ні, нема, 60%. А телефон? Ні, нема. Зверху. Эй, амиго, Бачу. Бет, він таке глічить, урод. не стреляют. Зачепив його. Дуговая звезда. Що він тут? А чого він тут не може? Блять, ну це піздець з цим, блять, ревенантом, це просто жопа. Може кракнув Патфайндера. Кракнув Патфайндера. Ти там. Хто там? Я мене просто вижу, на них нема. Понял. Зараз спробую щось дати. Вони отут на даху прям стоять. Тут. Єбать. Я на Я фенікс. підійду ближче. Нашу. Не треба було. Дав. Ти сам поки що. Я поняв. Йоп твою. Ну це піздець. Мене На тебе пушить. пішов, да, я поняв. Тут пробитий. Не був пробити. Його друг тут. А ти що, буду попадати сьогодні що, чи взагалі нічого? Не знаю. Ну-ка, поднимаем седалище и идем. Бач, трохи виходить, топ-1, топ-2 взяли, так давай. Пробуй. Отак. Я напевно, що одну зіграю і піду там почилю трохи. Угу. А вже буду десь 1-9 і вже і Вася, ой, Вася каже, і вже і цей буде. Вітьок, підійде. Вітьок. Угу. Добренько. Як маєш Cloud9, яке тепер місце, типа, вони попали в топ-10, типа, вони завтра будуть фінал, в фіналі грати. Як думаєш, яке місце вони тепер в групі? Навіть не знаю. Чесно, я дивився його буквально пару хвилин. 10-те місце у Cloud9. І Для гонки за смертью. 8-ме чи 7-ме в TSM. Ага. Это ваш чемпион. Ну я радий. Угу. А ці вилетіли, як вони? Гамбіти. Там, де хардеки грає. Не знаю. Ні, ну просто не падаємо сюди. Коротше. Ну, дякую. А я так по ньому падаємо на зоопарк, от сюди. Да.
Ой, з нами тут народу. Боже, а чому падати на хотспот? Навіщо падати завжди на гарячі точки, якщо це рейтинг? Близькі їх тут народі. Осторожно. Рядом со мной приземлился противник. Жопа. 20 є. Та я типа тут. Блін, не добив. У мене Щит злодея поврежден. тільки є. Перезаряжаю. Мне нужно А, вони оружие. під куполом там, ну нормально, чилять. Бля, майже вбив. Синій бронік. Одного добив. Ну блін! Мінус. Мене пушить. Я стікнув, типа. Найс. Стец. Идем сюда. А, тут. Тут розбив, типа. Під куполом. Їба. Стоит пойти сюда. Нок. Блядь. Суки. Блядь, 121 з 2 вистрілів з мастіфа. Нормально, блядь. Брейфе? Ладно, Вась, іду трошки почилю, бо мене щось башка почне боліти, так щоб на вечір був норм. Добре, добре. Якщо що, то ще спишемося, окей? Добре. Все, бувай здоровий, Давай. дякую за гру. Давай. Давай. Держите друзей близко, а врагов на острие своего клинка. Да сколько можно тормозить? Сейчас заведем новых друзей, а потом уничтожим их. Перед вами чемпион. Я буду выпускающим. Я не выпущу такой возможности. А вот вас очень даже выпущу. Поехали. Лететь далеко, но весело. Пойду проверю там все. Здесь миротворец. Забрал баннер. Теперь надо к маяку. Первый раунд. Тут Начинаем первый щит. счет кольца. Второго уровня. Чёрт это мне. Враги пролили первую кровь. Я подгадала момент и заточила клинок.
Здесь ствольный стабилизатор 3-го уровня. Оставь мне. Здесь дробовик мастиф. Здесь миротворец. Здесь затвор для дробовика 3-го уровня. Мне это пригодится. Тут не вивалився. Спасибо. Здесь враг. Новый лидер по убийствам. Я под огнем. И перед нами наш новый чемпион. Связала их. Перезаряжаю щиты. О нет, возле меня приземлился враг. Я разбила вражеский щит. Нам гости, и они пришли не цыплятами торговать. Я подошел. Бросаю трюк. Эй, щит злодея поврежден. Подзаряжу щиты. Пец. Я под огнем. Враг повержен. Перезаряжаюсь. Враг убит. Перезаряжаю щиты. Заряжаю щиты. Да сколько можно? Там цель. Там враг. По мне открыли огонь, друзья. Цель в поле видимости. Сейчас как рванет. Стреляю. Мы в следующем кольце. Я под огнем. Я пробил вражеский щит. Не так быстро. Пора тебя связать. Перезаряжаю. Мира, это был последний из их отряда. Я под огнем. Перезаряжаю щиты. Перезаряжаю щиты. Заряжаю щиты. Сколько можно? Ремонтирую тебя. Давай, лечись. Там еще кто-то. Размещаю трос. Пец. Там кого-то видно. Великий враг, не дайте ему ускользнуть. Стреляю. Вражеский щит разбит. Идеальный выстрел. Перезаряжаюсь. Перезаряжаю. Заметил врагов, вон там. Подзаряжу щиты. Мне нужны боеприпасы для снайперской винтовки. Здесь прицел. Для короткой Пойдемте дистанции. сюда. Здесь есть его щит. Он классный. 2-го уровня. Тут и его щит. 2-го уровня. Внимание! Лидер по убийствам уничтожен.
Умение готово. Здесь Начинаем увеличенный помогать магазин команде. для снайперской винтовки. Второго уровня. Нужен приклад для снайперской винтовки. Здесь прицел для средней дистанции. Здесь ранец. Второго уровня. Здесь увеличенный легкий магазин. Второго уровня. Один момент. Создаю Спасибо. предметы. Эй, погодите, я мастерю тут. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Создаю предмет. Одну минуту, друзья. Нужен прицел для штурмовой винтовки. Здесь аптечка. Я найду этому Здесь применение. аптечка. Здесь легкий. Здесь тяжелые боеприпасы. Осталась половина отряда. Можно мы дальше будем выигрывать? Мы уже в следующем кольце. А теперь ждем. Внимание. Нужен прицел для штурмовой винтовки. Здесь тяжелые боеприпасы. Алло, репликатор заходит на посадку. Команда, я определил положение следующего кольца. Посмотрите на свои карты. Здесь тепловой щит. Вон та вышка может нам пригодиться. Здесь специальный ускоритель. Использую крюк. Иду сюда. За мной. Давайте посмотрим, что здесь. Может, здесь найдется что-то интересное. Назначен новый лидер по убийству. Не попа. Может, здесь найдется что-то интересное. Внимание. Начинается сужение кольца. Мы в следующем кольце. Превосходное позиционирование. Смещаю трос. Запомни меня. Внимание. Припасы в пути. Алло, по-любому надо порыться в тех припасах.
что, уже внутри кольца? Блин, а я-то думал побегать. Там враг, вдали. Идеальный выстрел. Доставка репликатора. К нам летит репликатор, амигос. Защищаю эту точку. Приземлились припасы. Вон там. Враг вдалеке. Враг на той позиции. Идеальный выстрел. Выстрел и попадание. Враг в поле видимости. Выстрел и попадание. Я под огнем. Перезаряжаюсь. Щиты истощены. Перезаряжаю. Враг вдалеке. Туковая звезда. Направляюсь сюда. Цель в поле видимости. Хедшот, хедшот. О нет, на нас нападает еще один отряд. Я под огнем. Щиты истощены. Перезаряжаю. Там враг вдали. Которые хотят нас убить. Еще один отряд. Камбек, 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 камбек. Я в нокауте. Создаю фазовый разрыв. Перезаряжаю щиты. Мы уже в следующем кольце. Припасы на подходе. Обожаю добычу. Там еще кто-то. Щиты истощены. Перезаряжаю. Девушки, пора покататься на тросе. Здесь есть трос. Не волнуйся, я с тобой. Ну вот, враги умеют. Забрал баннер нашего друга. Скоро мы снова будем вместе. Остались. Стреляю. Перезаряжаю щиты. Мне надо подзарядить щиты. Перезаряжаю щиты. Кольцо в непосредственной близости. Осталось меньше минуты. Размещаю тепловой щит. Тепловой щит готов. Осуществляю ремонт. Мне надо подзарядить щиты. Вообще-то здесь физика. Готов полетать на тросе? Я. Здесь есть трос. Перезаряжаю щиты. Кольцо. Отметила следующую позицию.
По мне открыли огонь, друзья. Кидаю дуговую звезду. Мне надо подзарядить щиты. По мне открыли огонь, друзья. Я кого-то увидел и не думаю, что продастся фитильник. Выпускаю дуговую звезду. Вижу цель вдалеке. Я под огнем! Я в нокауте! Я подогнал. Перезаряжаю щиты. Здесь враги! Перезаряжаю щиты. К нам гости! Создаю радар. Остались только мы с тобой, друг. Не будем умирать. На нас напал еще один. Неприемлемо. Ну вот. Перезаряжаю щиты. Иди сюда. Иди сюда. Враг вдалеке. Уничтожить врага. Враг идет ко мне. Хватит прохлаждаться, я с тобой. Здесь цель.
Жду не дождусь победы, друг. Я ищу кого-то особенного, но наше знакомство будет недолгим. Одна нога здесь, другая там. И после этого я сделал себе стальные ноги. Это ваш чемпион. Вижу, моя репутация меня опережает. Делай выводы. Бери пример с меня. Делай выводы. Бери пример с меня. Быстро беги, быстро бей, быстро побеждай. Ты здесь ни Мне при кажется, чем, вот это мне и хорошее так место для ясно. приземления. Но ничего не поделаешь. Давайте приземлимся Поджигай. там. Кажется, Или что-то интересное. Давайте приземлимся здесь. Нон тере плюс ультра! Пойду вон туда. Как думаете, что тут? Я кого-то увидел и не думаю, что продавца печенья. Первая кровь. Быстро получилось. Враги падают с неба и приземляются рядом со мной. Первый раунд. Начинаем отсчет кольца. Чемпион уничтожен. Чемпион убит. Это не к добру. Прыжковый модуль установлен. Я под огнем. Один в нокауте. Перезаряжаю. Погнали! Остались только мы с тобой, друг. Не будем умирать, ладно? По мне открыли огонь, друзья. Сломал щит тому противнику. А вот и я. Они что, по мне стреляют? Открываю огонь по врагу. Можна попасти? Перезаряжаю. Это последний, амигос. Блеск! Ремонтирую себя. Друзья. Подзаряжу щиты. Здесь были другие. Давай. Мне надо подзарядить щиты. Тут есть вышка. Подзаряжу щиты. Внимание, кольцо сужается. Супер, мы уже зашли в кольцо. Новый лидер по убийствам, значит. Ха, это ненадолго.
здесь? Здесь Р-301. Внимание, припасы в пути. Припасы на подходе. Обожаю добычу. Мне нужна модификация. Молотящие. Я определил положение следующего кольца. Посмотрите на свои карты. Я создаю предметы. Здесь ствольный стабилизатор второго уровня. Спасибо. Эй, погодите, я мастерю тут. Здесь легкие боеприпасы. Пойдемте сюда. Быстрее, быстрее, еще быстрее. Здесь миротворец. Мне нужны тяжелые боеприпасы. You need the battery? В кольце. Ладно, побегаю кругами, так для себя. Здесь аккумулятор. You need? Боеприпасы. К нам летит репликатор, амигос. Take, I have 4. Здесь затвор для дробовика. 3-го уровня. Мне нужна модификация. Молотящие. Половина готова, половина на очереди. Здесь увеличенный легкий магазин 4-го Оставь уровня. мне.
Здесь аккумулятор щита. Лидер по убийствам. Чур моё. Грасиас. Пожалуйста, я тебя тоже люблю. Здесь аптечка. Yeah, I have. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Большое спасибо. Гранада! Мне нужна модификация. Молотящие. Come put batut here, come. Давайте посмотрим, что здесь. Here, batut. Давайте посмотрим, что здесь. Ulti. You're making Jump pad. Oh, Бросаю батут. You can do this? You can do 180? meet upstream. Yeah. Yeah. Мы уже в кольце. Ладно, поделимся кругами. Так, для себя. But back. Припасы отправлены. Алло, по-любому надо порыться в тех припасах. Третий раунд. Начинаю отсчет. Блин. Almost. Внимание. Доставка репликатора. What? Пошли сюда. Here maybe. К нам отправили репликатор. You just need to wait for the end game. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Я вже думаю, геймпойнт. Туди всякі ці знайшлися, але... А вот и я. Ясно. Еще целая минута, амиго. А кольцо, вот оно. Так близко, так близко. Отлично, кольцо совсем рядом. До сужения меньше 1 минуты. Пойдемте сюда. Бросаю крюк. Бросаю крюк. They're actually. Внимание. Кольцо сужается. К нам гости, и они пришли не цыплятами торговать. Супер, мы уже зашли в кольцо. Нашел цель. I think solo. One, yellow, 1, 2, 3.
У нас проблемы. Совсем рядом. Top. Get back, get back, get back. No. I think it's a full team. We don't need to push them. Let's just wait here, buddy. There's a creeper, so... О, Начинаю отсчет кольца. Oh shit. Как думаете, что If we тут? do the full around from the left, we could go there. let's try. No, from here. Go. Sure. Здесь есть враги. Go there on We know that there is enemies. In this side there is no enemies, you know. Sure, let's go. Creeper. Минута до сужения кольца. У нас полно времени. Там враг. Wait. Кольцо в непосредственной близости. Осталось меньше минуты. Ah, they're under us. But we can stay here, look, here. Может, здесь найдется что-то интересное. Yeah. Don't run fast. Yeah. Just crouch. Внимание, кольцо сужается. Мы уже в кольце. Ладно, побегаю кругами так для себя. Назначен новый лидер по убийству. Новый лидер по убийствам. Выпендрёж. Пятый раунд. Fuck. Начинаю отсчет кольца. No, it's okay. We could play like above the engines. But not now, wait. Yeah, not now. Don't know if the creeper is still in. Probably. Давайте в темпе. У нас всего минута. Кольцо в 2 шагах. Через 45 секунд кольцо сузится, амигос. Мне что, нести вас на руках? Всего 30 секунд. Кольцо совсем рядом. Could play maybe Может, here. посмотрим, что I don't здесь? know. On the top. Кольцо рядом. 10 секунд. Внимание, кольцо сужается. Yeah, no, there's Кольцо no движется, друзья. Пошли сюда. Be here. For now. Right behind. Это последний, амигос. Блеск.
Не время тормозить. Осталось всего 2 других отряда. Я в нокауте. Бейбер. Перезаряжаю. Здесь враг. I am safe here, I am safe here. Граната. Заряжаю щиты. Да сколько можно? I am safe here. — 45 секунд. Можем спокойно прогуляться. Я топчусь на одном месте. Это ж надо. Радуйся, что ты мне нравишься. Перезаряжаю. Меня вырубили. Oh my god, I can't believe. Кольцо здесь рядом, и у нас 30 секунд. No, don't show up, don't show up. It's here, Scraper. Come. He knocked me again. Давай, компадре, вставай! Ну же, ну! Кольцо сузится через 10 секунд. Бегом! Мне надо подзарядить щиты. Ремонтирую себя. Последнее кольцо. Стреляю! Заряжаю щиты. Да сколько можно? There's no more creepy shots. Видимости. Получил повреждения, друзья. Перезаряжаю щиты. Подзаряжу щиты. Подлечусь немного. Сейчас я себя починю. Бросаю Плохого парня поврежден. открыли огонь, друзья. Сломал щит тому противнику. Мне надо подзарядить щиты. Перезаряжаю. Behind me. Плохого парня поврежден. We need to go down. Behind me. Oh my god. Ваш новый Вы чемпионы Апекс. Так, це було непогано. Закрисили. Скільки там днів осталось? 3 дні. Так. Давай покажемо вам. Подивимося, що тут йде на чемпіонаті. Так, 2 хвилини зараз починається. Так. Все. Я зараз буду.
Welcome back, ladies and gentlemen, to the Apex Legends playoffs here in Stockholm, Sweden. Rain Day, James Bardoff on the cast here for Game 5. And we've got some great finishes that just occurred if you missed the last 4 minutes of broadcast. It is Kick Esports who put together a 31-point game. And to give you a little bit of context, James, most games, if you're good and have a pop-off game, is 25 points. Absolutely. And I'm starting to wonder maybe in future there should be some kind of bounty for the highest scoring game at LAN. Oh, I love that. Yeah, I mean, there's a bounty for basically the highest scoring total kills. We call that the Apex Predator. They get some extra cash as well. That's in the rules. But for the highest scoring game, I think that's a good incentive. Yeah, absolutely. Especially I like that. Maybe mini trophies or something to go with that beautiful one, which I'm sure we will see more of tomorrow. But many of these teams won't be seeing more of that trophy because many of these teams will be ejected from the premises. Once this is all said and done, you really need to make sure you stay in this top 10. 2 games to go, and it is, well, the chances to climb are becoming slimmer and slimmer. But again, we can see how important just that one victory can be. You rack up those kills, and you can really make your way towards the top. I mean, that's kind of what is amazing about this experience. You have one game, and it can change the way you feel about your chances at this tournament. But it is still a far cry from the work that has to get done to make it to tomorrow. For the teams we're watching now, they have to not only do this here, they've got to do it again. And it becomes a very daunting task, knowing top 10 here, and then guess what? My top 10 gets harder, because now we've got to go against the teams that lost in the first winner's bracket of today. I'm talking Elevate, I'm talking NRG, Players. We've got crazy, AD Raccoon. We've got Empire, teams that, you know, we have considered maybe already confirmed for the finals. Now, these teams are going to have to do, but I think if you perform like Kick did, that's the confidence to say we can make it through. Yeah, and I think Team Empire in that lobby are going to be real interesting because surely they've got to bring the business when it really counts, because there's no more time to mess around for people like them. And we know if they want to destroy a lobby, they will do so. Right. So I feel for whoever has to go and join them in that one. But hey, easier said than done. Let's not forget, we have seen a very different look to Apex Legends with all these different regions in these lobbies. Things that people are comfortable doing in their own region don't necessarily work as well as they used to with all these teams there. And there's certainly a lack of respect. And speaking of which, we'll see if there'll be more contests as these teams start to land. We saw 4 teams contesting across the map in our 4th match, but we start to move into our 5th. And we'll see if people start to get a little nervous now, as again, can't really afford to do these coin flips depending on your position. So maybe nerves will set in and people will settle for a weaker position. One of the interesting things that we have to bring in to note is obviously Kick, where they are landing, looking to head southern and find their spot, hopefully uncontested through the squads. And it seems like we're going to have a couple of 50-50s to start off. It's going to be GMT and Finnel as well, 50-50. And we're going to see CLG and potentially FC Destroy at Mill. Now, this doesn't have to be a fight. We've seen this handled a lot of ways, especially with Optic Gaming. They actually love to take that fight, but sometimes when they were going at it against Sentinels, it wasn't really effective in the qualifiers, and it put Sentinels in the position where they weren't actually be able to be here in Sweden. So you have this big possibility of success, but is it worth risking the fact that you may not make it to another game here at LAN? Yeah, that's a very good question, and we can see that FC Destroy and CLG are they're near each other in Cenote Cave. Now we can see that Scars might be fighting early, looking at the southern point of the map. The northwest of the map is where the zone is going to be. So that's going to get pretty busy pretty soon. IG and G2 a little more separated from each other in the top right corner of the screen. So we shall see what happens and if there'll be some contesting as we start to move on. Maybe CLG looking for revenge. Maybe they will look for it themselves. So Finnel, instead of contesting, have now gone to Gale Station, just so we can be aware. The other side of the map, they don't want any of that. They lost to GMT so fast, they went to the extreme opposite side of the map. Oh, that's respect if I've ever seen it. I don't want to get anywhere near them, and maybe they're a little upset at that, as we've now just had a chance to see where the ring might be pulling, and it seems to be towards the checkpoint wall area. So this will be an open area circle. You'll be able to play with a lot of water and also hold some of the buildings or play reserved from wall and kind of approach a little later. Bow check bows definitely will be valuable, like you see on the hands of MoMA now.
Yeah, and I can see that G2 are actually deleting IG in the top right. I said that things were starting a little calmer there. IG landing at Lightning Rod and G2 going to Thunderwatch and just rotating straight and just reminding people this is G2 territory. It doesn't change based on the lobby. And again, G2 have been quite underwhelming in Sweden thus far, and it's great to see they still have their confidence. They need their results, but you have to play your game. You can't be deterred if you think it's the right thing to do, and G2 are the last team who are going to be like that. So good to see their success. In the meantime, we can see perhaps some frustration from IG as they don't have the banner of Urban, and they've had to make way for G2 and just get out of there. An incredibly well-spoken individual, Noises, and I think you can see Bryn and Urban, of course, not really meshing as well with this team the way that we thought they would. IG, one of the squads that we've expected a lot from. They are currently in the qualifying position of top 10 in this lobby, but not by much. They're at 25 points, and 20 is the 11th place team, and speak of it, it is G2. So we'll be taking a look at all of these stats, keeping you up to date. We've got 2 more games on Storm Point to determine who are the first 10 teams to go home. That's right, pack their bags, go back to the hotel, talk it over, and hope for a better time next time. That's happening right now, this hour here on our show. Let's not forget, just a few days ago, this was next time, and let's not forget how far away the last time was. This has been a long wait to make it to land here in Apex Legends, so to go out immediately would be very disappointing indeed. But someone's got to do it. Someone's got to take the L. Rather you than me. Can see Ascend looking at range, but not looking for Ascend. No pun intended. I just realized what I did there. I feel like I should apologize. You should apologize for that. How dare you do that without intentionally meaning to. Ascend will be moving elsewhere, though, won't they? Kashera has been a well-spoken figurehead for this team, and he had a chance to catch up with us before some of the games started at LAN. Let's go ahead and throw it to a sock for him. I wouldn't say that we have rivals or we have like that team that we need to look for. I would say that maybe teams that land close to us, for example, GMT that lands right next to us and can cut our rotations quite often. This is a team that we need to look for, but not really like our rival or some team that we need to like have those 3v3s, because we're probably not even going to fight. Like, we're just gonna avoid each other. Well, I mean, it's interesting to think. Ascend and GMT not landing here as much. He might have been speaking specifically on World's Edge, but that's the idea. Heading into this LAN, you knew you were going to have Group A versus B, Group A versus C, and A versus D. You were going to play so many different players and teams, it was going to be hard to plan for anything, and you're just going to have to thrive through the chaos, and that's what Chaotic Much has been able to do. They fight Finnel now, so Finnel, whether you want to or not, you are going to be the first team fighting on either side of the map, but this time it has gone well. Will our winners of our last game actually go down? No! What a clutch from Chaotic Much! He keeps the dream alive, and Kick, fight again! Not going to get Hyaka in time, surely. No, he's going to have to be respawned. Getting the health just in time as well. He's going to have to move quickly. He's going to have to act quickly. Got the banner. Oh, no, he's still on the run, actually. Looks like there's more action to come, so he can't get his teammate up. He's crawling around, wondering what could have been. And, oh, no, not like this. Not like this. He's not giving the kills up, though. He will try to run away and do what he can. And he did get tagged, though, so they may get a kill anyway. Phoenix team just coming in to pick up the scraps like a bag of fries has fallen over. They just picked it up and ate it. They'll take all the protein from that one. 18 squads remaining. You wouldn't expect a team to be in zone with 2 other teams at this point when the ring is so clearly really towards the middle of the map. This is such a far rotation, but Phoenix landed that way, and this is one of the things they gave up. Gale Station and Finnel, where they went and switched due to being contested by GMT and losing, actually tactical crouching. Ended up, is this CLG? Who did they just take out here? I mean, maybe it's FC? Don't tell me that. Wow, yeah. I mean, I was wondering if they were looking for revenge, and apparently they have been. Still admiring the boxes. They really have something to say about this. I know Vicky's a fan of tactical crouching. Seems to be a family tradition as far as her fam are concerned. So she will appreciate this. And CLG are just saying, like, okay, we can't allow you to have that one over us from the previous game. And they will move forward and enact revenge in this one. That was FC Destroy who got taken out. So we've lost Finnel, we've lost Kick.
Kick were the ones with their hands in that, and then of course He's still CLG got in the shooting mix the box, isn't he? with FC Destroy. He was mad. He did not like. He's still shooting the box. Can you see it on the HUD? Well, I think, you know, you could tell that this is just a conversation. And we were having some conversations earlier with how do you handle when a team is contesting you? This is something in Apex Legends you see rarely, maybe, you know, 95% of the time there aren't contests. But every map, every switch with this many teams from this many regions, you have to share certain spots. You're going to get wires crossed on who takes what. And how do you manage that? And I think what most teams try to do is gauge the level of fear. Do you respect me? Do you respect our team? Do you think we'll win or you'll win in hypothetical situations? And if a team shows an undue amount of respect to the skill relative to what you possess and them, then you've got to make sure that they know, don't try this again. Valtro might have been shooting the flyer there, but I want to believe that he was railing the boxes just to really get that soul. Oh, so everything I said was just hypothetical then. That wasn't really happening. Okay. Point still stands. It absolutely does. Game with admiring the Prowler. Is he trying to bait the Prowler into the fences? I think he is, you know. Hype cast some Prowler action. I hope nobody cryptos this. This is a work of art. This is too beautiful for any should be in the crypto loop. to be trifling with. Honestly, it is. Detonator, we spoke about them earlier. Opportunity still knocks for them as they get it down onto Scars, who seem to be in trouble now. Tai Sheen's on the floor as well, so they may not last much longer than this. Detonator still looking good for the time being, and there is KP to be collected if they can get this last final kill. You can see the Valk trying to run away now. See if they are able to chase, if they've got enough angles with this 3 versus 1. Detonator on the chase, and I think that Valk has run out of steam, run out of gas, getting lasered as well. Shot from all kinds of directions, and that kill will be stolen. But there is some KP for Detonator as well. Revenant Esports find a little bit of KP, but Detonator really the ones who helped to make that happen. Team we expect a lot from in these lobbies, especially the losers brackets. Obviously, didn't do as best as they did the day before to be here, but there's still a lot of potential, and we know that they can pop off and win games. Audic, the top of the leaderboard here, representing South America, actually haven't won a game, which goes to a point that we like to discuss. Yes, you know what I like. Oh my God. Forget the points, Rain Day. Can we just look at the lines? So it reminds me of Mass Class. Oh, it's beautiful. Lovely. It is absolutely beautiful. And sorry, please continue. No, I think it's great. You get to see the both. This is Fascination of Color Destroy's dream, right? If they could leave there. This is my dream. This is James' dream as well. If you two will find a way to make this more of a reality. I know that Watson has been something Yuka has continued with. And game with, obviously, in the losers bracket, that's really no slight to them. Only 10 teams are qualified for finals tomorrow. Hasn't been working for them. I mean, they were in final 3 in that circle with Kick, so clearly working a little bit in this lobby. What if? Oh, no, never mind the what if. I was thinking actually Horizon mixed with Watson to drag people into that, but they'll be dragged somewhere. Well, the CLG will try at the very least, looking to push in, but we could see some third parties here. Point blank range, the shotguns are out, not going CLG's way now. Vatro in trouble, Nanofries, no shields left for him, no shields for anyone, and I think this might be the end of the line for CLG. But even if it is, what happens afterwards? Nanofries trying to do what he can, trying to fall back. Ascend is here as well, but surely someone else comes to harvest these organs. Oh my God, and it's just who's gonna get hit with the charge rifle. That's the problem. Nano, he's gonna throw the ultimate. He's gonna force the dome onto Ascend's Gibraltar as well. It's a Gibby v Gibby fight to the death. Who's gonna win? CLG versus Ascend, 72. That's a lot from Nano, but is it enough? It certainly is. CLG claim victory, but is it short-lived? No, it certainly shouldn't be unless Reply Totem try to push that. I think CLG just escaped. Yeah, they'll get one player up at the very least. Not sure if they're going to get a respawn soon. That charge rifle harassing everybody. It'd be very good to level up the shields though, if they can if they've got enough bullets for it. But that was quite the fight. That was. And I'm surprised somebody managed to survive that. See the respawn beacon. And how about this for an engagement? Audic again, they are towards the top of the table. They want to keep it that way against Space Station. But again, there are so many teams in this area. There's going to be
shots being fired from plenty of other teams, and that charge rifle's fishing as well. Onigo, he's fallen the wrong way. That's surely a mistake. Space Station Gaming trying to finish off Onic, but Onic pushing as best they can, but maybe they pushed a little too hard. Look at this, Nasky getting involved with the bow check bow and stopping SSG from being able to pursue. So was this a mistake to get aggressive in such an open space? The caustic gas giving them a little bit of a visual barrier for now. Looked like he was climbing rocks with slides on, just fell off the side into the opposition and got utterly deleted. More action for CLG now. There's not a lot of cover up top here. They will have their dome for the time being, but they can fall back to the slope. That will certainly help. We'll keep an eye on things for the time being as this area continues to get busy. Good angle. They've got some extra cover with the Trident up top as well. So that is tactically placed. That isn't there by chance. This is an awkward fight though around the pipes as Fenix find their way up top. They've got to get some height. I mean, somebody has to make sure that they can represent the high ground. And look at it. Big shots there from Phoenix. He's going to find a kill. Frogs take down Vatro. Surdell also gets taken down as well. And it's Phoenix team who clean up CLG just like that. CLG were on top of the mountain, get kicked all the way down. Phoenix team has been making this southern rotation, and they have taken out every team in their wake. They were in the zone for a very long time, so it's nice for them to come through and find some KP. I will mention quickly that G2 seem to be playing edge. They've started to move south around the edge of the ring, looking to flank some teams, it looks like. That seems to be their current strat, so we'll keep an eye on them and see how they're doing in that respect. Heading towards IG and Detonator at the moment are G2, and we'll see if that is going to get favorable for them or if it's going to go wrong. And again, they can't afford it to go wrong, but we'll see that later on. We can see Detonator now moving around. They know that there are some targets nearby. And again, you can see on the radar where G2 are. And Detonator are pinging that. Detonator are aware of G2's position, and they could potentially gatekeep them, but we can see some movement to the right-hand side as well. Revenant seem to be fishing for something, but they also have to be concerned with moving into the ring as it is closing, and there are 40 seconds to find a strong position. G2 gentrifying, flying down. Let's listen into how they approach this one at North Pad. They desperately need a win. Yeah, this thing's in. Yeah, but I don't want to get pinched from there. If we hold that, they're going to go other places. If there's anybody up here. That's true, that's true, that's true. I want to keep the very edge. Right here then. Because we can Valko from here. We cannot Valko from where we just were. I'm 3-4 right now. 4-5. Hard fucking eyes up here. Yeah, I am. I'm gonna hard focus our east. Jordan, you watch fucking west. Or Jen, either or. I watch both. I remember I don't have a shotgun, so if we bubble fight, I have Havoc. Alright. So good. Shit on this raid, 150. You ball They get try to over move there. towards me. Tell me if they come to this rock, because like I'm looking up and they can see me from there. Alright, I'm hard holding this team. Just looking at checkpoint. They're Valculting. Alright. There is only 12 teams left. Yeah. You ball get them over there. 31. 70 on them. 42, 30. They're gonna get rinsed in the air. If they try to land on our fucking elbow, we kill them. They went over here. They went over there. Careful. Even those rocks. Looks like no one came from checkpoint side. No, there's just one team there that We Valk can ulted. get angles from this rock. Come. Yeah, we should angle out the dome we team. should angle this team in here. I'm coming. Wait for Jordan. Wait There's till still a team 3-2-1 far these over guys. there, I think. We're in a 3-2-1-1. Alright. I think I hear an Ash close. Maybe they do. Close. Yeah, duo. Wait, Yeah, they it's have a Valk as well. Yeah. Let me get on top of this rock. 45 on the Valk. I almost have my ult. I don't have it. I'm at 95. After 40. I'm gonna get a juicer ult on them. Alright. There's two in this. They're backing up. Nade. Big nade. Nice. 70 on the Ash is gimme. cracked. Take this Eddie. They bubbled. They bubbed. I'm queuing us to roof. Alright. They give you ulted. I'm gonna bump on the roof. I'm bumping up here. Bub. Popping a bat. Arc them. They arc your bubble, careful, they arc that bubble. Play for this Eddie. Give you for 30. Lasering them.
They're I'm getting up here, laser. Give me splash, give me splash. Play the city. I am. Shot in the back, shot in the back, I shot in the dropped back. down. Fuck. I'm healing. One knock. Give you a did. I know, I'm gonna hold knock in this corner. You have to play for bubble. I'm at 10 seconds. Alright. When I bubble, you have to sit in the fucking bubble with me. Alright. Probably bubble out here maybe? I don't know. Do it. Come here, We're come. We're probably gonna have to Volko, I don't know. Yeah, we're gonna. Pop in Heal that. up. Chaos at is finest, but it's the definition of tunnel vision. G2 were so focused on finishing off Phoenix that they didn't realize that Noises and Brent from IG were the ones creeping up and adding that extra little bit of damage. It's just resulted now, but it certainly could be G2 have given up their advantage to stay alive here and climb up into the top 10, and it is all Invictus Gaming who are doing the cleaning up themselves. What a rotation just with 2 players to go ahead and come out on top of 2 of the teams that look like they could win this lobby. Talk about opportunists. IG came from the other side where all kinds of things were going on. Detonator had rotated. They'd Valcolted into 3 teams and got deleted. That left IG in an awkward position around Revenant, who rotated over to G2 and to the victor, the spoils. Only 2 of them left, but they got some nice juice from that one. Reply Totem now with 5 kills on the board. Space Station, suddenly things have become easier for them to rotate out into the open, into the next zone, as it was a lot busier earlier on, but IG rotating to take out G2 certainly helps with that. Of course, Revenant Esports are still creeping around in the same position, getting shot from multiple directions, utterly Nasty. screwed from that position, nowhere to go. The bow check coming through to do some damage. Nasty running out of arrows though. Shout out to David Bocek, inspire the name, but he didn't inspire that player right there. That's all Nasty from GMT. We gave him the nickname for a reason. Him, Dell, and Matey showing that they deserve not just to be here, but they want to be in that grand finals tomorrow. Let's take a look at just exactly how he was able to clip that one. Waits to the edge, and then is this bubble gonna drop right now? Is this just, Oh, why are you running? Mama! There goes that man. Nasty with the bow. You do not want to see that sight, and they're holding the backside of Launchpad, probably the most strengthened position here in this final circle, James. Yeah, and they bolstered their defenses, moving the Trident over to give them some more cover, and they will wait because they are playing for first place. So they will wait and see what lies ahead. Meanwhile, there are many teams here who are going to have to start moving into a very small ring, and it's going to be awkward. GMT going to hold down as much area as they can with their angles, and they have a lot of cover actually, all things considered. They've got no one on their back, so all they have to do is focus forward. No need to watch the 6 because that zone will burn anyone down who tries to enter it now. 9 seconds and they will just enjoy the pain, but also there are 23 players still on the server. There is opportunity to get some kills, and they will be looking to seize those opportunities. 8 squads left here. SSG holding the rock. They're outside most of these teams. But it doesn't matter because they've got angles on almost everybody here. Still a lot of work to do for Totem Esports as well as Invictus Gaming. They're here as a duo. And look at this, Game With dropping right away. And they're actually going to be taking the phase breach. Totem Esports decide they don't like what they see. And smart play, they're going to get out of there. But on the God spot above them, it is all Zen who are looking down, almost like shooting fish in a barrel. And look at those Gibraltar dome shields as well. They will survive for about 12 seconds, but not for long as Kings decides he likes what he sees. And it's time to drop anyway. This zone is starting to get way too close for comfort, and Kings looks with a Peacekeeper like he's ready to go. Surely people are going to start dying to the zone. Yeah, that's a nice stick, but we'll see if he can do anything else. We've got boxes. GMT, they waiting for these domes to go. So much opportunity. Natsuki gets the drop with the charge rifle. Down goes Jay Savage, and he's not going to last very long at all. Goodbye, Totem Esports. We're down to 4 squads all of a sudden, and GMT are enjoying all the range they have. Look how far everybody else is. They're having to fight each other. They're having to run around and get charge rifles, sky grenades, barrels. It's all happening on this end. The only problem is GMT are the place everyone wants to be. Do they somehow create a lot of the vision, the attraction to go there? Look at this. Sir Dell's not letting him even have the decision. One tap, he gets one tap there by Dell, and now Space Station holding on this left side, looking to finish off V3 Vega. Can they do it? It's just GMT who have a chance to go ahead and try to finish off everyone, but they're best leaving these 2 teams to fight, and they know it. V3 Jiggin falls. It's about to be a 2v2, a 1v1 essentially for the win here with Space Station and GMT. Really difficult position for Vega. Tatsu now just
hoping, just begging that surely, please, just leave me alone. But there's no one else to look at almost. He's gonna crypto. He's gonna ult himself actually, as well as everybody else. Going out in style, I suppose. Two squads remain now, and position will be very, very key. But that is a greatly timed ult because the rift is starting to close, and they may be forced forward out of that zone. But here comes the full send now. GMT going forward with the shotguns, with the massive. Down goes Nasky though. Sertel and Maisie have to deliver. Oh, he hits the 99 for the PK, but he gets kicked back. What did I just see? Apex Legends Kung Fu Matey finds a way though to bounce back. Can he do it for his team and clutch up for GMT? No, Space Station are here to stay. Dude, I just saw some Kung Fu at Apex Legends. That was unreal. Heel kick to the face, spectacular fashion. Space Station will be the victors. That was quite the game. I can't wait to see how many kills GMT got in the end with all the range and opportunity they had. But of course, you have to contend with the domes as well. And being between Space Station and GMT proved to be very painful for Vega. It was such a great zone for GMT. And you have to wonder, you know, because they were aggressive, did they pick the wrong choice? Because obviously not winning that game felt like they didn't play to their strengths. They phase breached actually and walked up, which I wanted to mention, but it was too hype in the moment, which is a unique strategy we don't often see. Teams will use that Ashe ultimate to all ints, but of course, if you all use it, you're susceptible to a thermite, you're susceptible to a peacekeeper in the face, and that's just going to end the fight right there. So instead, they kind of bait it out, but it ends up giving Space Station Gaming the ability to just wait and start the fight, and they certainly are the ones who ended it. 21 total points. That's a great game from them. They desperately need it to get involved and continue on their losers bracket run. Only 4 kills for GMT, but second place will be good for them as well. Again, a late resurgence for GMT, and hey, sometimes you need your back to the wall to start moving forward. You need a bit more pressure, and GMT is certainly starting to deliver now. Another quiet game for Detonator, excuse me. G2 not having the greatest of times either. Just 2 points for G2. That one is a shocker. And again, CLG running hot earlier. Hey, they got 6 kills. Right. That might be the consistency we're looking for. Beyond that, it's almost zeros across the board. I think a 7-point game, realistically, that's enough to say that we did a decent job, especially if you win, and especially if you have performances that are relatively in the 5 to 10 point range outside of your wins. That's going to be enough to push you through in top 10. But it's Space Station Gaming, who are a team that have dominated and won games in Stormpoint and have the potential to win games in the future, even in the best of best Apex Legends lobbies, but they haven't been able to put it and put their actions to back up their words. And right now, they finally show us why we consider them, why you picked them in this lobby, James, to be one of our top performing teams. Yeah, because he's Denial there with 6 kills and almost 2,000 damage, just about 1,900. That's the Space Station we're used to seeing. That's the Space Station we need to see. We haven't mentioned Drop's name too much. No, we haven't. This entire weekend, and it's a surprise. It's something we want to do more. But here is the overall leaderboard. Suddenly, Space Station move up 2 places now into second place. Joint first, in fact, with GMT, as both are on 56 points. So that's pretty good for them. Vega popping up into 6th place. But below that, I mean, even I would say 6 to 10 is still the danger zone. All their numbers are pretty close together, so I wouldn't be comfortable if I was any of those teams. I would say a win next round gets you a guaranteed top spot if you're anywhere within the top 18. Because 12 points, I mean, 12 points, if you get a big 25-point win, that should put you in the conversation. But if you are G2, you now realize you have 1 game left to not go home in about 30 minutes. That is crazy. Crazy Raccoon, a mainstay in APAC North, a team that we know has had so much success in their region. Ross, one of the most famous players internationally when it comes to the scene in all of Apex Legends history. He was on the stage when they were winning, or almost winning, the final in Poland that TSM was able to clutch out. He is now here looking like it could be the end of their journey in our next LAN, our first LAN in 3 years. Cannot wait to see how this all ends, James. So many storylines, so many exciting things, so many potential disappointments, all coming up in Game 6 soon.
Welcome back, ladies and gentlemen. We are here for an historic event. It is our first land in 3 years. We've covered that a lot over the last couple of days. Rain Day and James Bardoff, by the way, here joining you. I'm James Bardoff. But it is time, James. That's Rain Day. This is me. For game 6. Some people are being confused. Why? Well, maybe Hardeki, right? When he first saw us. I wasn't going to say. You weren't going to say the joke. It was funny, though. Hardeki did confuse James for me, and I think that was a good compliment. I mean, height-wise, I was very happy about that. Oh, yeah. I mean, yeah, I came out of the airport. Mask was on. Hello, Rain Day. I was like, hey, man, how you doing? I love how you do his accent. I've heard this story like 6 times. We keep telling it. It was really funny. It's a good thing, too. And I actually didn't know who Hardeki was, by the way. But no more Hardeki. I love the blonde hair. He's my homie now. We've got them coming up in the next round. Why this is so important, though, is Game 6 means that 10 teams will be deciding their fate. These 10 teams as it stands now. After Game 5, going on to the next round where they will face the 10 teams who lost earlier in the losers bracket, the bottom 10. Those will then be the 20 teams that fight for the next 10 spots in tomorrow's final. But these 10 teams and the 10 teams who lose the next losers bracket round will be going home. These are the first 10 teams, if it ended now, that would be flying back, watching the rest of the tournament as spectators. And there's some big names in here. 5 teams, 11, 12, 13, 14, 15. That is 5, indeed. You can count. They, sometimes. They are 10 points or less from 10th place. So this is going to be crucial. Every kill, every placement point is going to be absolutely critical. If you're in that top 10 and you have a nightmare, if you go out early and then suddenly your fate is no longer in your hands, that is going to be really scary. Let's not forget, Fascination, Color, Destroy. They're in 10th place in that first game of this Storm Point series, so game number 4. They contested CLG and they killed them. CLG went after them afterwards in that game number 5 and wanted to exact revenge. So now you've got to feel a bit nervous. You can't really afford to have that variance at the beginning of your final match. Would you say that if G2 win, they're in? I would say a lot of things, Rain Day, but that's also one of them that I would say. I would say they're probably CR too, right? Crazy Raccoon. Yes. They're on the same points. They're both on 22 points, so they are 6 points away from 10th place. If they win, they're in. I think it's worth reiterating. If you get the job done here in Game 6, spotlight like Jordan on the final shot, you will be on to the next round. And that's what makes a champion. I'm sorry. I think we have to give esports its due in terms of the clutch moments. That's how you make a name for yourself. You do it when it matters. And you also have to keep that consistency heading into your next round and, of course, tomorrow, because we don't hand out a championship in Apex Legends unless you win the game. And so these teams better start practicing now. I love how happy GMT are. After the airport incident, I actually got Nasky to go to Rain Day and say hello, Bardoff, in the cafeteria, which was pretty fun. But yeah, they are super, super happy. Great energy from that squad. But I'll tell you where the energy won't be great if G2 don't make it to the next match. That's going to be... I don't even know. It's going to be dicey. I don't even know. It's going to be dicey. It's going to be like a bad salad, you know? Well, I won't cut to team comms at that point. That's what I would say. And I think it's not even going to be anger. I think it would be just dejection. It would be disappointment. And I know the fans would feel the same way, but nobody would feel that way more so than the players. Gent, Resulta, and Design. They want this. They have been aware of their lack of performance, and they want to prove the rest of the world that they belong in the main stage. Well, they have one game to do it alongside Crazy Raccoons, Game With, of course, FC Destroy, Zen, even Finnel have a chance here, and so do Reply Totem, who have started to pick things up over the course of this bracket. But it is do or die. It is win or go home. Top 10 or you're out of here. And G2 know it. So they are going to land with the utmost care. A 50-50 right now would be a very dangerous prospect indeed for any team who is questionable about possibly making it in. Yet we might just have one in our northern side of the map. It is Reply Totem and Finnel.
on the top left of North Pad where the game just ended who are very, very close. They may not be engaging yet. We do hear some shouts behind us, though, in the stadium. So it looks like Scars are actually fighting potentially Detonator. There's also Zen and FC Destroy on the left side at Mill. I think that's the fight actually going on. Two teams that desperately need to win and put together the points that have given them an opportunity to move forward. This is a crazy drop. Zen are 4 points behind Fascination, Color, Destroy. And FCD, they are the gatekeepers at the moment. Yeah. They are the position that everybody needs to be if they want a chance to survive. Getting scanned, and they're not fancying a push at this point. And I'm sure FC will play off of those scans as one wants to do with a Bloodhound. So this is a very nervous situation. Wow. I mean, you're right. They're 11 and 10. Yeah. There's 4 points between them. Neither of them can afford the variance. They really can't, but FC Destroy have to feel confident with the armors they've picked up. 2 blues and a purple, not too shabby at all. I mean, you just shouldn't fight. There's no way either of you should fight. But I think that's what makes the team that decides we're going to fight, we have the confidence, maybe have the advantage here. And you know what? I think this is the smart play. I know it's not exciting. I know it's not fun. The viewers probably didn't want to see this. They wanted to see somebody make a move. But this is absolutely the right play in my eyes. Do not give up your chances of either staying qualified for next round or getting into qualification for an early 50-50 before you're geared up. Yeah, in the meantime, Odic getting a little closer to IG in the top right. And we saw G2 send on IG in the previous match, but that does not appear to be happening just yet. So we'll keep an eye on how things are going down across the map, and we can see, oh, here we go. FC, they're really feeling this. And look at one of these Zen players is very squishy indeed. He's only got the basic armor, and that is less than ideal, to put it politely. Are they heading towards the launcher or just hiding behind it? This is a very interesting scenario. We are in very dangerous territory. And Phoenix, whichever you prefer, have got some range and they've got some downs as well. Revenant Esports out the door as soon as they're in. Oh my goodness, Revenant Esports. They have 31 points, James. That puts them at 7th right now. But 8th, 9th, 10th, they've got 29, 29, and 28. The teams right below, 24 and 22, and 2 of those are Zen and G2. So there's a possibility that might have just cost them qualifying and playing in the rest of this tournament. They will have to sit patiently, and I'm sure they won't be anything patient about it to see the results of the rest of this. But Zen now starting off with a lot more space and a lot more confidence here, knowing that they're going up against Prowlers and not professional players. FC are chasing them though, but Zen have made they've put themselves on the other side of a large cavity where there's very little cover to chase, and both these teams are moving away from CLG, which may be good for them exactly because CLG they're ready for it, they're good for it. And there is a replicator at the mill as well, so CLG may feel inclined to head in that direction. So it is an interesting scenario for Zen, but also if FC are to chase Zen constantly, they may be wasting each other's time, as they do need to think about position eventually. Here we go, Scars. They have not had the performance they want this tournament. They know that they have been riddled with controversy and problems, and this is going to do it. That will be the end. We will be saying goodbye to Scars in Sweden. Many people did not expect this story, but there was just no recovery. They didn't look like they had it turned on. There's obviously a difficulty whenever you're playing with a sub, making those adjustments, but unfortunately that will end their run. And Scars fans around EMEA, one of the teams that have won playoffs, have won tournaments like this in the past, definitely disappointed, but there's always champs coming up. Absolutely, no judgment there whatsoever. We saw the ring is circled around Command Center, and it is very busy just north of that region, so it'll be interesting to see how things escalate, and I think we are going to see some bigger casualties considering the vacuum of this series than Scars. IG will land and look to do what they can. Currently in 9th place, as you can see. It says 9th place there. Okay. Yeah, they're joint actually with GW, with game width. So again, 9th place is no comfort at all. You know, it's like when your family friend has still got the plastic on the couch. It's just like every time you move, it's going to make a weird noise, and you're just never quite going to get that comfort you're looking for. So they have to do better. They've got to rip off those covers and try to enjoy the leather. Yeah, a lot of people understand that process right now. Every single move matters. Every single moment has an impact, and it could be positive or negative. Invictus Gaming have done well.
I think, to be in this position. They had a great run with 2, James, and of course, you could tell that there's a lot more that's going to be at stake here in Game 6. Game 5 was enough to put them in position, but will they be able to take advantage of the position that they put themselves in? That is the question. There's fights that we can see on the map happening all over as well. I think CLG in a scuffle with FC Destroy. CLG not worried about qualifying. They've got a lot of points here at the top of our leaderboard in a loser's bracket, but still would not want to lose this one at all. But it seems like that could be it. FC Destroy taking it to them, picking up 3 KP. That's all CLG is to them at this point as they knock out one of our leaders in this lobby in 5th place. That is absolutely bananas. 3 KP for FC Destroy, and that will be bars of gold, all of those kills. And we did mention that CLG would likely rotate through the mill, especially with the replicator there. That's exactly what happened. And I was fearing for FC Destroy because I thought, okay, they're kind of entertaining themselves, chasing Zen around, who have rotated elsewhere, and maybe they'll get themselves into trouble, but apparently not. They are ready for it. They are, again, they're being the bad guys today, focusing on Destroy and moving a little further to security, but some people who are very insecure at the moment in terms of their placement are, well, both of these teams actually, Detonator and G2. So we've got another flashpoint here, but we'll see if they go for a full send. G2 have to decide, are we going to make it happen? Are we going to wait and buy our time? Are we going to be a little bit respectful of other teams, knowing that, hey, we are not where we want to be yet. We cannot die here. Well, that's not going to change unless you get kills, unless you make these placements go your way. And right now, doesn't look like there's a better fight for them to take. Resulta holding out the range with the charge rifle. Gentrifying looking to push in as well in design. Leading the calls on the comms. Can he bring his team into striking distance to overall qualify for this next round? It hasn't been the tournament they've wanted, but there's a chance at redemption here. They're not going to push this one yet. Now fighting in the zone, this becomes more dangerous for everyone, and Detonator might just be able to skirt around this mountain without G2 willing to pursue them anymore. Yeah, they can't really chase this position unless they see Detonator run around the corner and they want to go after them, but that could also be an ambush. So I think the opportunity has come and gone for G2, and they'll have to disengage. The risk is too high at this point. So they'll be moving back into the zone. Maybe thinking about where Detonator might rotate. Do they hang around up high, heal, and then push their way forward? But there's a care package below as well, which could provide some opportunity, maybe hoping for good fortune. A Vault would be enough. A Kraber would be special for G2, but we shall see what it is soon enough if they choose to open it. And I'm sure they will, because it's just around the corner. We can see plenty of crypto drones flying around on the radar as well, so one must be careful. Never assume that something is safe. It seems that Gent will take the purple shield to go to the care package just in case he gets peppered. We'll have a little more to help protect him, and it will be a scout, which could be interesting. And there's instant opportunity as we see Kick on some lower ground. Detonator have rotated around now, and we've got some buildings with which to admire the carnage. Space station here as well. So again, you've got to be really careful about how you move across this terrain. Make sure you've got some rocks to cover you, otherwise you could find yourselves in all kinds of trouble. Yeah, G2 kind of playing it close, obviously landing towards the northern side of the map, and they don't have to go too far, but they've got to find the best way to make it in. Right now, they've got Kick, SSG, Detonator in their way if they continue this route. They could always skyward dive, though. Zen, a team with 24 points just outside of qualification. They're going to have to win this fight here, but Stalzy already under pressure, has to hit the shield cell, and Kings forces the shield battery in the dome. Too, one of the most valuable assets to the squad. So they're just taking a full stabilization, but taking another fight, that is dangerous. Unless they can somehow find an opening, a PK will certainly do it. There's the peak. They're pretty low on resources as well. Have a look at the shields from player to player. You can see they have to drop some shields from one to the other. That not many of them have more than 4 shield cells, and I haven't seen any batteries. So they need to win a fight eventually, just for the resources. They can't keep these engaging. They can't just keep engaging and disengaging and not getting anything out of it, because they won't have anything left to fight with afterwards. Are Invictus Gaming going to be right where G2 are? I feel like there are shots happening. They are. It's Invictus Gaming and G2 who are fighting here. Invictus Gaming in 8th place, and Resulta
already take so much damage. It's time to do this or go home. G2 have tried to wait out the perfect time to fight, but it has arrived on the Skyward Dive. What are they going to do here? Black Hole as well from Designful to buy some time and maybe some space, but he is so low. He gets the blue shield back up with a shield battery, but look at this Ash poking in. It is going to be Invictus Gaming taking the fight now to G2 underneath. In the meantime, Zen were eliminated by Ascend and Singularity. Two teams to finish them off, so it really didn't work out for them. And it seems they may have forced the issue if they didn't and the other teams did. Oh my. And, well, yeah, there's more than one team here for G2 who have a building at least, but they are taking a lot of damage and they've really got to try and hold now. Shotguns up close, and that is a good question. Designful and Results are still here, point blank. But this might be the end of the line. Design, the only one now who has to keep his team alive. Otherwise, this is the end of the line. Full send from him, but he's going to get taken out of the sky, and that is the end of G2. They are eliminated from the tournament. Space Station Gaming take down G2, one of our North American representatives who have underperformed, but it was really Invictus Gaming who ended up being in the right place at the right time, or the wrong time if you are a G2 fan. The Skyward Dive forces the engagement, and it didn't go their way. SSG clean up Invictus Gaming Bryn after this party happened, and it's a third party, you know, the kind in Apex Legends that happen often. But my, oh my, a big story there just had its conclusion in G2. And we might see another one. IG, they're currently in 8th place, and it's not looking good for them at present. There's another downed player just around the corner. Okay, yes. Frex is going to finish him off. Goodbye to Noises. So I don't know if IG get these banners. They've got one player remaining now. Urban. And again, 8th place is not safe at all. Odic are going to be gatekeeping, looking to get some opportunity for themselves. Currently in 3rd place, they'll be feeling way more comfortable. Got the slippers on and the bathrobe, but they're looking to get a little pipe as well. And maybe they can find it if anybody comes their way. We know that there's been incredible representation across South America. This region has shown up in this losers bracket right now, as well as APAC North, South. There's been so much interregionality that has given us context of the strength of Apex Legends around the globe as an esport. But this is the moment that Ascend found out that they were going to take this fight and take down Zen. Ascend desperately needing these points to move forward, and it's a team that, James, if they win, would certainly do what their fans are hoping, which is put them into the next round. Hope and despair will cover two halves of these leaderboards. Definitely want to be in the more positive side of that engagement. Otherwise, it may be a long journey home for you, one that keeps you wide awake, wondering what could have been. Urban from IG is still being gatekept by not one, but two teams. Space Station and Odic are waiting for him. I don't know how much health he can have, but there isn't much for him to do. I can see him on the radar going back and forth. You know, he has very limited option, and he has to stay alive. Even if it's Tarat, placement is so important, even if you get 0 kills across the board. But we'll see. I'm sure we're going to see his name in the kill feed soon, and for all the wrong reasons. In the meantime, Ascend are engaging. They've got plenty of cover. Not a full send now, just poking and prodding. They've got triple purple, so they could be in a worse position. At 15th place, Ascend needs a lot more to get it done. We told you a win would probably be what sends them into the next round. But they're a team that is familiar with doing it at the last minute. That's how they won the playoffs in Europe. And they were able to take our Split 1 championship away from the hands of teams like players, like Alliance, who are in the next advanced brackets. Alliance even sitting in the winner's bracket, waiting for those to challenge them tomorrow. So accomplishments aplenty. Can Ascend add one more to the resume here? A couple of shots going through, and a shield cell being popped. You could hear some of the yells behind us as well. The energy in this arena is crazy because every team knows it is a do or die moment. Each choice, each shield cell, or each shield battery, each bubble, or each drone thrown could be the difference. But what's going to make the difference? That's where I think, James, teams have to start asserting control in this lobby. You don't want to have be the victim of someone else's choices. This is such a gamble for Urban. He managed to make it out of the zone. Space Station disappearing. Detonator eliminated, by the way, and surely based on their poor placement, they have to be eliminated. We'll see confirmation later on, but this is quite the send. Everything Urban does is a gamble. He knows not what lies below him.
He has no help from anyone. He's alone for the time being. He has Bryn's banner, though. If he could find a way to get him back into the game, that would certainly help, but I do not fancy his chances. If he lands and he makes a mistake, that is curtains for IG. What pressure for Urban to hold on to his shoulders. But you would expect that he'd be able to do it, and no way! Ascend eliminated by the duo of Singularity, the team that has been fighting through everything. 2 players in every 3-person lobby from the beginning of this tournament, and somehow take down Ascend. This is epic. This is a story of epic proportions, and you cannot take your hat off to them more, although Ascend fans desperately disappointed at that result. It has got to feel like that one is a kick somewhere they do not want to mention. And Kick now, let's see what they were doing earlier on. This is a replay as they were putting in some work and really making life pretty bad. And I have to say, Singularity, S-tier gatekeepers, give them an award for that one, just a one-off. We can see Vega getting into the mix now, and maybe Urban can survive while all this is going on. I may have missed something, but I think he's alive for the time being. I can't see a respawn coming in unless he finds a beacon in one of these death boxes, but that would be an interesting rat story. If he can provide a miracle, that would be quite something. Kick now in an awkward situation, and cover is limited, but they're trying to create some space for themselves. I see a charge rifle. They're getting shot from all kinds of directions. The dome has been forced. I can't see a team above dropping on them. That would be probably suicidal for them. And indeed, Singularity have been eliminated as well. You got to understand, in a moment like this, in a lobby of this intensity, you may start a fight, but you may not be the one to finish it, especially with a charge rifle doing damage. And now the shot from B3, Tappy, I believe, actually helping to take down members of Kick. And so Ushako finds himself in a much more chaotic position than he would have hoped for, but looking to get desperately. This KP, Kick in a great spot. They don't have much to lose. They should be advancing, no problem. It's almost a guarantee. So not necessarily fighting for their lives here or their chances to play in the next round, but certainly do not want to go out here and keep their momentum up. That was a very hard situation to survive for Kick. Vega on top. They just ran around the rock and managed to win the fight on top. Found themselves some shield swaps as well. The Vega are still in it, though, for the time being, by the skin of their teeth. They are barely surviving, barely, but they haven't been eliminated yet, so we'll see what happens. 12 squads remain. So many stories to be ended in this one game. This might be the one. So many fates that may be taken control of by a different team. We'll have to wait and see. Crazy Raccoon have got themselves a knife building for the time being. Just admiring the goings on around them. Again, don't need to do anything crazy. Oh my god, I've done it again. No pun intended, but they have work to do. They're in 13th place at the start of this. They have to make their way forward eventually. FC Destroy now have left the building. They've been eliminated in this particular game. Wow. We'll see the standings. I think they may have got some kills. I'm not sure. Again, they started in 10th place, so it's very likely they won't make it to the next game, but we'll have to wait and see. No, well, G2's out, but Crazy Raccoon in that spot most likely has a chance to go ahead and take down the spot that was being held by FC Destroy. We'll follow along with that as well. One of our representatives, one of our favorites from APAC North, having a chance to get involved there. But А уже идет сужение зоны, У них там какие-то там 32-33 было, поэтому они вроде как еще могут выйти. Так, тем временем, кстати, еще погибает у нас Вега. Тотемы. 23 поинта тоже. Одна из команд, которая может претендовать. Кто бы думал. GMT дали 2 нока. В это время они с Одиками дерутся, добивают сразу же двоих. Все правильно делают, забирают все поинты. И Space Station, кстати, умирают. Кики там дерутся с Фениксами. Crazy Raccoon сейчас могут тут просто кучу киллов нафармить, подключается в эту драку, раз, залетел немножечко, отошел назад, потому что там ульта Гибралтара очень сильно все спортит, начинает настреливать сверху, забирает еще один килл, и 27 поинтов, нужно добивать и еще одного, но вроде как килл, нет, килл ему достался. Да, достаются ему Crazy Raccoon 4 килла имеют, это очень хороший результат, нужно держать позицию до конца, нужно до конца здесь закрывать всех, нужно вот геймвизов закрывать, нужно Фенелов закрывать, скорее всего. GMT пошли драться с Тотемом. Мы видим, также сидит один сольник из Одиков. Так, Тотем пытаются пройти, и они хотят задоджить файт с GMT. У них все-таки есть еще план на эту игру. Проходят дальше. GMT примерно идут им в спину. At least had
coming into this lobby. Most likely 32 or more will give you a chance. 35 will probably give it to you, but you want to win. That's the only way to know for sure. The only way to feel comfortable. Ну, ці зони, що на будинку, да? На першому поверсі, на другому поверсі, на криші. І Five squads remain now. Odic have been eliminated in 6th place. Have they done enough? We'll have to wait and see. GMT having a whale of a time now as they look to do. Де соло? Це соло біли, да? Very big wall. They have to think about their next movements again. Да, він тут сидів. Middle for the time being. They've got a team near them, but they're in a very good position to just have a deep run. The placement points alone are so critical. And again, they're disengaging. They are chilling. They're just having a little drink and enjoying the madness around them. James, 5 squads left, but look at the top GMT and the bottom 4, 33 to 25. Whoever wins this game is going to definitely advance, and the others will not be safe. It is up to GameWith to try to perform here. There's never been a more intense and more important moment in their Apex Legends career. And it is now on the center stage, at main stage in Sweden. They have a chance to make history. GMT clearly qualified. Finno holding that northern side of this map here as well. Crazy Raccoon, they started here, they finished here. They found a couple of KP. It's 28. That's tied, but not enough. They need more if they're going to advance, and so a big showdown about to happen as our final ring slowly but surely will force these teams to engage. You can see Reply Totem currently in 13th place. They've got 3 KP, but these positions, I believe, are live updated, so they need at some point to push and get more kills on the board. Yeah. I think the same is true for Fennel as well, so at some point, risks are going to have to be taken. You can't be passive forever. Yes, they'll get more by placement, but that still might not be enough depending on what is happening elsewhere. Crazy Raccoon, they've got 2 KP in 11th place at the moment. Everybody's got to do a little bit more. Everyone has to go a little bit further, a little bit deeper. But again, it's about risk management. At some point, you have to take some. But will it be the right time? Someone's going to fail. Which team is it going to be? Reach in. Ну, знову зона де сходитися на будинку. Find your energy. Find your moment. And believe in yourself. That's what every team in this lobby essentially has to do. GMT Esports sitting pretty. They could play spoiler to someone's playoff dreams here in our first LAN in 3 years, but who will it be? Crazy Raccoon have held this building from the very beginning, James, and they're still holding it, but the zone is pushing them up into the high ground, so they're going to be forced to take a different route and Reply Totem on top of everyone. Crazy Raccoon have got Dome, Bombardment, and Crypto Ult. I need to see the combo meal deal, the Hunger Buster, because indeed they need to be fed. 11th place is simply not enough. They've got all the tools to get what they need, but we'll see if it works out for them. In the meantime, Fennel have to make a play here, otherwise they're going to be on the kill feed very soon indeed. Ну да. Light Totem have got a great angle. GameWith eliminated. Crazy Raccoon in, and they're getting absolutely melted. They had all the things they needed. What is happening? Crazy Raccoon is down too. Fennel, they could have just done it. They might have been the ones to take it, but Reply Totem, no, they come crashing down. They will face off against GMT Esports. Will they do the unthinkable? Reply Totem's your champion, and they booked their ticket almost assuredly into the next round. Talk about a full send. They made it. I'm pretty sure they did. We saw the live update. They went to 10th place at least and then got the victory. I think they have done it. Crazy Raccoon, though, I do wonder if they did enough. Again, they had the building for so long. They had the Dome, the ult, the Gibby ult, the Crypto ult, but they just came down and just got smashed. Like everybody clubbed them at the same time, like seals in Canada. I don't know, but my God, I do wonder if they've made it in the end. I mean, James, what they had to do was way harder than everyone else. GameWith had 33 points at the end of that, but they started with 29. Reply Totem started with 18, and somehow I think they at least got over 35. There's hugs all around. Fennel celebrating their performance. Was it enough? It looks like on their faces, it's seemingly enough. I need to see the numbers. Is this Reply Totem saying? See the numbers. Is this true? Did Reply Totem? We don't know. No, they're gamers, man. They don't smile. I think they've done it. We have to wait and see, though. Oh my God, I'm nervous for them. Where's the abacus? We need to do the numbers. We got counting to do. I don't know what's happening, but we certainly know that Reply Totem had the most kills in that game. With 20, that puts them at 38.
But Fennel put in work. Fennel got 9 kills in that game. Fennel with 9 kills. I've got so many questions. 16 points. I mean, I think that might have just put Fennel either tied or in the same position. This is crazy. There's so many scenarios here. Unfortunately, I'm not sure if Crazy Raccoon had enough at that point, James. Even though they did 9, they did well. They were in that final circle. Super sad for IG. Super sad for IG. But look at the point Singularity got. Look at all the people behind them. G2 couldn't best a 2-man Singularity. And that maybe tells part of the story of a horrible weekend as far as they are concerned, because it's certain that they didn't make it. But we'll soon find out who did. And I can't wait to see it. But before, I thought I was getting baited. I thought this was the overlay, but it's not. We just got to shout out Sharp, J Savage, and Amaz. Just incredible players and performances. Whether they go home or whether they move on to the next round, there's one thing you cannot say about them, that they didn't put in their absolute best at the very end of that one. Just plays all around. You saw a bit of a dejected look when they were looking at something. We saw Fennel Зараз подивимося, хто буде. getting excited about something. We don't know what it is, but I'm excited to find out with the panel, James. We've done enough on here. We're hyped. We're going to go stop drinking Monster and calm down a little bit and let our desk tell us what happened. Absolutely. Thanks so much, Rain Day and James. Hell of a cast, and what a series. Our losers bracket certainly did not disappoint, unless, of course, you're one of the bottom 10 teams. G2, an unfortunate exit, but ultimately a massive congratulations to the likes of Fennel, Reply Totem, and, of course, our dominant teams today, Space Station Gaming and GMT. We'll take a look at the leaderboards here in a moment as I welcome to the desk someone I've been tweeting, hyping it up a little bit. It's Hodsick Reed joining us on the AL. I got to lean over and give you some dap. Absolutely, man. This is my duo, by the way, my casted duo, my analyst duo, back before he started coaching Team Liquid. Good to have you back on the desk, man. Dude, it feels good to be sharing the stage, so to speak, again, and super cool of, I think, Apex to be able to be on LAN and like branch into this, you know, coach and player perspective. You know, having Hawkins on earlier was really big. Absolutely smart player. Yeah, 100%. Good to have you back on the desk, that's for sure. Well, hey, we don't want to keep you all waiting. We want to jump right into the results, what you are all waiting for. Top 10 qualifying for the next round is B3 gonna do it. Fennel and game with APAC North. Вони последні були. FC Destroy as well. Ці були на 17-му місці. До того, як вони почали ці 6 матчів. Look, there's some absolutely big names that are missing here from this top 10. I'm just going to get straight to the point. Firstly, of course, G2, we can't miss that one. But also Crazy Raccoon, you know, being from APAC North, this was a team that finished second back in the Pro League. I had big thoughts that they were going to be able to do well internationally. Thought maybe the composition would hold up. Did not. Again, this has just been a little bit disappointing from them. They haven't really had any excuses for it either, to be completely honest. But congratulations, of course, to those top 10 teams that did make it through to the next losers bracket. But yeah, this is a little bit unfortunate. Definitely the two teams that stand out the most. Yeah, I gotta agree with that. IG would probably be right next to them, in my opinion. Ну що, So disappointing, so close. погнали. So much potential, unfortunately not making it as well. So you see 2, Crazy Raccoon, IG, probably the biggest names, but also at the very bottom there, Scars playing with a substitute, an unfortunate situation in turn of events for a team that is so beloved, myself included. And then
Двоє будемо, да? Давайте нашпигуем их свинцом. Перед вами чемпион. Рядом враг. Предлагаю приземлиться вот тут. Вас поняла, хорошо. Там враг. Давайте посмотрим, что здесь. Хочу посмотреть, что там. Це двойка теж? Ні. Рядом со мной приземлился враг. Поймала пулю. Первый раунд. Враги с дымком. Счет кольца. Меня заметили. Сейчас забинтую. Секунду, нужно перезарядить щиты. Берегитесь, я вас К полету съем готов. А к бою заживо. и подавно. Я принимаю бой. Это ваш чемпион. Да начнется бой. Пусть боги улыбнутся тебе. Я буду выпускающим. Я не выпущу такой возможности. А вот вас очень даже выпущу. Поехали. Лететь далеко, но весело. Могу поспорить, здесь есть что-нибудь интересное. We have one team with us. Рядом приземлился враг. Как думаешь, он хочет подружиться? Внимание. Сломал щит тому. Я в нокауте. Can anyone help or no? Прыжковый модуль готов. Перезаряжаю. Нашел врага. Ясно.
Другой отряд идет в атаку. Разбила вражеский щит. Граната, скорее! Извини. Але двоє. Де звідки в того другого було? То якась зброя? Ну что, друг, повеселимся? Я в полной боеготовности. Та ти що? К полету готов, а к бою и подавно. Это ваш чемпион. Привет, друзья. Хочу обратиться ко всем фанатам, которые меня смотрят. Здорово, братва! Мне кажется, вот хорошее место для приземления. Заходите в кассу. Нет уж, Хосе. Мне кажется, Давайте это хорошее приземлимся место там. для Кажется, приземления. да. Бамонос! Подожди, пішов склад. Пойду вон туда. Понял. We have one squad with us. Всі Даймонда. Меня приземлился враг. Открываю огонь. Эй, меня стреляют. Активирую щит купол. Первый раунд. Начинаю отсчет кольца. Супер, мы уже зашли в кольцо. Они что, по мне стреляют? Эй, щит злодея поврежден. А можна попасти? Я под огнем, братья. Враги стреляют по мне. Заряжаю щиты. Сколько можно? Перезаряжаю. Внимание, первая кровь. Перезаряжаю щиты. Первая смерть. Меня вырубили. Я под огнем. Ясно. Ребята, покажем им. Я под огнем. Ну да. Ну да. Ну и что я витаю в облаках? А как еще можно увидеть все вокруг? Для этого меня и создали, наверное. Если мы и проиграем, то сделаем это красиво. Это ваш чемпион. Если не нравится видок, можете надеть себе мешок на голову. Превосходное место. Да. Чувствуете? Шар пламени взывает к нам всех. Принято. Нет. Я направляюсь в тот сектор. Пойду проверю там все.
Та, блін, заколібали вони цим, блін, цим говно оружия. Серйозно. That was just one team, right? Здесь дробовик мастер. Первый раунд. Начинающее кольцо. Здорово. Можем приземляться. Мы уже в следующем кольце. That sucks. We should have landed down there as well. Damn. Первая кровь, и она не наша. Вот и славно. Новый лидер по убийствам. Ярлыки — суть проклятия и мишень на спине. Здесь ствольный стабилизатор первого уровня. Здесь прицел. Здесь ведомый. О, это мне нужно. I'm very confused. Where are they? I don't know. Эксперимент был прерван. Ответственные лица Здесь хаос. в испытательную камеру. Ясно. Ваше время почти вышло. Здесь легкие боеприпасы. Я ощущаю зафатию. Идем же. Такие доверчивые подопытные прибежали на ломких сыра. А теперь мы с вами начнем сам эксперимент. Здесь есть модификация. Молотящие. Здесь затвор для дробовика третьего уровня. Можна якийсь легкий магазин? Чи такого не завезли? Здесь прицел. Снайперский. Умение готово. Кто хочет полетать? Всего 30 секунд. Кольцо совсем рядом. Десять секунд. Кольцо в 2 шагах. Увеличенный легкий магазин. Работаю. Один момент. Эй, кольцо сужается. Мы все в опасной зоне. Я создаю предметы. Подожди, почти закончила работать. Птичка заходит на посадку. Говорят, если сядет на тебя, то это к удаче. Там взрываемую камеру. К нам летят приколы. Может и зря, но я присматриваю за той точкой. Осторожнее, друг мой. Скрываю эту камеру. Оставляю свою подпись, чтобы все знали, Кому какой я надо, крутой. Тут Здесь сила щит. увеличены. Второго Здесь уровня. модификация. Турбозарядник. Just got raised over. Здесь увеличенный магазин. Здесь затвор для дробовика. 2 уровня. Нужен прицел для пистолета. Здесь прицел для короткой дистанции. О, это мне нужно. Тільки що проходив там. Здесь специальный ускоритель. Push in. At least. Может, сюда. Let's go there at least. Ага. Валькирия. Сканирует
это место. We can just sit, dude. You want to take that later? Okay. Начинаем запуск. Try and get some height on the, Может, здесь найдется. Прочешем сектор в этом месте. Обратите внимание на бортпроводниц, демонстрирующих свободное падение с летальным исходом. Я разбил вражеский щит. Дуговую звезду. Я вырубил врага. Противник склеил ласты. Здесь противник. Поднимем занавес. Готов полетать на тросе. Я. Жертвую свое сердце. Замечен враг. Осколочная пошла. Вижу цель. Я пробил. Ищи. Я вырубил врага. Перезаряжаюсь. Лиса 3. Посылка отправлена. Я под огнем. Вижу противника. Согласен видимости. Согласен? Подзаряжаю щиты. Враг понял. Перезаряжаю. Я пробил. Бросаю осколочную. Еще один враг. Оппонент там. Сообщение принято. Еще один отряд. Сломал щит противника. Проверим эту область. Бросаю дуговую звезду. Бросаю. Нападает еще один отряд. По мне открыли огонь, друзья. Бросаю крюк. Перезаряжаю щиты. Вижу там врага. Пошли сюда. Принято. Обнаружен враг. Противник прямо здесь. Внимание. Доставка репликатора. Нам отправили репликатор. Спецумение готово. Кто хочет Я полетать? направляюсь туда. Сломал щит тому противнику. Перезаряжаю. Перезаряжай. Може бути. Видит так ясно. Ремонтирую себя. Проверим этот сектор. Спецумение в строю. Мне нужны легкие боеприпасы. Нужны энергетические боеприпасы. Здесь набор Феникса. And scan for the next ring, if you want. I will. Под обстрелом. Здесь энергетические боеприпасы. О, это мне нужно. Okay. Навожусь на следующее кольцо, народ. Отметила на ваших картах. Перезаряжаю щиты. Сообщение принято. По мне ведут огонь. Под обстрелом. На сцену выходит еще один. Я
Готов полетать на тросе. Я. Перезаряжаю. Враг в нокауте. Перехват выдвинулся еще один отряд. Получил повреждение. Та ти що, блін? Кончено, блін. Go, just get back, just get back. Go, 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 go. There is 3 squad more. Run away, run away. I am telling you, bro. Меня не интересуют амбиции. О, здорово, Ерик, іду, іду. Здоров. Так, я тут, привіт. Вітя пішов мити дупу. Це як його. Помиється і це як його. І йде. Так що поки що, типа, я не знаю, в соло йде, я теж АФК. Але я тут буду. Не лівай, я тут просто замучуся. Добре. Вы постигнете. Може в домі всіх убили? Я так сміло зайшов. Ти мені кажеш? Ні-ні, я сам собою. Понял. Сейчас начнется веселье. Говоря откровенно, я нахожу в смерти необъяснимую прелесть. Жажда скорости это не лечится. Перед вами чемпион. Если надеетесь заметить меня вовремя, постарайтесь не моргать. Приземлившись здесь, мы извлечем определенную выгоду.
Эники, беники. Давайте А, приземлимся давайте здесь. туда, что ли. Почувствуйте скорость! Да, детка! Хочу посмотреть, что там. Первый раунд. Начинаю отсчет кольца. Далековато до следующего кольца. Внимание, первая кровь. Первый к червям пошел, компадрес. Здесь миротворец. А вот и я. Пробуємо з лука постріляти. Погнали! Открываю огонь по врагу. Эй, погодите, я мастерю тут. Здесь враг. Эх, мне бы стрелы. Здесь его щит второго уровня. Здесь есть набор сокровищ. Добавил независимую переменную. Я буду обороняться там. Помните, що там А вот и я. 1 минута до перемены кольца. Ловушка установлена. Ждем. Эй, щит злодея поврежден. Погнали! Ха, катапультируемся. В меня стреляют. Перезаряжаю. До кольца. Открываю перемещение на этой территории. Оставляю за собой ловушку с газом. Открыли огонь, друзья. Мне надо подзарядить щиты. Я под огнем. Я раздробил щит подопытного. Подопытный. Добавил независимую переменную. Перезаряжаю. Не стреляют по мне. Сломал щит тому противнику. Подремал и хватит. Я пробил вражеский щит. Заряжаю щиты. Сколько можно? Перезаряжаю. Убил одного. Оказываю себе медицинскую У помощь. нас проблемы. Мне надо подзарядить щиты. Еще одна переменная для лабораторных крыс. Чиню. Нашел подопытного. Вдохни. Здесь враг. Оставляю за собой ловушку. Стреляют по мне. Добавляю еще одну ловушку с газом. Плохого парня поврежден. Перезаряжаю щиты. Я раздробил. В меня стреляют. Это последний, амигос. Блеск. Сейчас я тебя починю. Оказываюсь, выдвигаемся в этот сектор.
Перезаряжаю щиты. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Цих нема, да? Пошли сюда. Мне нужна модификация. Двойной патрон. Залечиваю раны. Мне бы стрелы. Чемпион уничтожен. И перед нами наш новый чемпион. Надо! Еще быстрее! Еще одна переменная для лабораторных крыс. Установлен. Погнали! Зашибись, половина отряда готова. Второй раунд. Начинаю отсчет кольца. Здесь специальный ускоритель. Ремонтируй перечный тяжелый магазин. 3-го уровня. Мне нужна модификация. Разрывные наконечники. Может, посмотрим, что здесь? Размещаю ловушку с газом. Неприятели! Ловушка установлена. Ждем. Там кто-то есть. Вижу цель. Размещаю ловушку с газом. Открываю огонь по врагу. Ловушка Замечен враг. установлена. Ждем. 1 минута. Кольцо не так далеко.
попасти. Отлично, кольцо совсем рядом. Но сужение меньше. Мне надо подзарядить щиты. Я кого-то увидел и не думаю, что Обнаружен продам защитник. Кольцо здесь, рядом, и у нас 30 секунд. Ввожу новую переменную. Враг в поле видимости. Там враг. Заметил врагов, вон там. По мне открыли огонь, друзья. Кольцо сузится через 10 секунд. Бегом, бегом, бегом. Газовое облако выпущено. Сломал щит тому противнику. Давай ще попікай. Там кто-то побывал. Умереть вне кольца было бы. Аки, сюда. Мне надо подзарядить щиты. Подзаряжу щиты. Добавляю Нашел переменную. цель. Размещаю ловушку с газом. Граната. Отстой, пойди туда. Перезаряжаю щиты. Осталось. Подумай, лишился защиты. Я под огнем. Щит злодей поврежден. Я ввожу независимую переменную. Меня стреляют. Не пойду на вечеринку. Тебя не приглашали, но ты мне все равно нравишься. Щит плохого парня поврежден. Размещаю тепловой щит. Подопытный без сознания. Реплика. Граната, осторожнее. Та як я подержав щит? Як він через щит прострілює, я не розумію. Заметил врагов, вон там. Выдвигаюсь туда. Нашел одного. Вдалеке. Maybe there is big beam. Только якщо вони взяли мій бан, якщо не хочуть вони мене оставляти. Внимание, кольцо сужается. Умереть вне кольца было бы. На крафте. Бессмысленный жертв. Додумався. Эти припасы сократят погрешность оценки наших шансов на победу. Нашел тут мобильный маяк возрождения. Четвертый раунд. Начинаю отсчет. Я, на жаль, вже не зможу залутати. Да.
сужения кольца. У нас полно времени. Меня вырубили. А, через стінку. Кольцо рядом. 45 секунд. Это отменяет. Я в полной боеготовности. Я делаю по-своему, пока это меня не погубит. Мне все это, как бы сказать, не впервой. Это ваш чемпион. Говорят, что смерть настигнет всех. Пускай попробует. Я выпускающая. Пристегиваемся. Кто не рискует, тот не пьет шампанского. Я собой доволен. Упс, я тебя убил специально. Я собой доволен. Мне кажется, вот хорошее место для приземления. Мы сядем вон там. Вот это рай! Раскатаем его под асфальт! Прогуляюсь-ка я вон туда. Yeah, we have one squad with us. Тут есть страж. Начинаю отсчет кольца. Здесь пистолет-пулемет Ищейка. Повезло нам, мы уже в кольце. Що, вони не впали з нами? Тут есть... Здесь приклад для снайперской винтовки. 2-го уровня. Первая кровь. Ишь, какой-то негодник разошелся. Бросаю крюк. Давайте посмотрим, что здесь. Еще как, дружище. Здесь L-Star. Здесь энергетические боеприпасы. Здрасте, так тут враг. По мне открыли огонь, друзья. Накормлю-ка я их кастетом. Кидаю вас. Заряжаю кастетом. Разбил вражеский. Открывайте пошире. Пошел. Перезаряжаю. Использую набор фейк. Я мало тому, что пущу. Перезаряжаю. Тетя, Та можна попасти просто. В меня стреляют. Я вырубил врага. Вот, враги стреляют по мне. Из военачальников проигравшись, пленники. Не везет тебе, Мэг. Мы убили последнего в том отряде. Давай, дружище.
Тут Ива щит. Второго Я уровня. тобі скину щит. Да нет, лечусь. Bro, I give you swap. Атакую здесь. Прольем немного крови, ребятки. Использую набор Феникса. Здесь прицел. Снайперский. Мне надо подзарядить щиты. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Здесь прицел. Для короткой дистанции. Внимание, кольцо сужается. Супер. Мне надо подзарядить щиты. Здесь энергетические боеприпасы. Здесь контейнер смерти. Мне нужны легкие боеприпасы. Здесь легкие боеприпасы. Нам бы вот сюда. Опа! Нам тут отгрузили припасов. Здесь миротворец. Мне это Какая пригодится. прелесть. Внимание, появился новый лидер по убийству. Половина отрядов еще жива. Покажем им сальвонское гостеприимство. Большое спасибо. О, ну ты знаешь, мною движет эмпатия. Здесь тяжелые боеприпасы. Может, здесь найдется что-то интересное. Ты меня шнурок с тебя брякнулся. Накормлю я их кастетом. Использую крюк. Здесь враги. Готовлюсь к атаке. Возле меня приземлился враг. Эти клоуны стреляют. А ты шо? Вырубили меня. Ну, враги стреляют по мне. Противник ударил с воздуха. Кого тащит Я в нокауте. Враги. На помощь. Заряжаем. Дурак просто. Вийшов подивитися, як там справи. Молодець. Алло, якщо через Вітю через 20 хвилин не буде, то я теж офуюсь, бо я щось сижу, бля, і вже засинаю. Добре. Бо я щось кажу, я щось прийшов такий якийсь, блядь, приунивший пізна. Удачі, Ага. веселітесь, не умирайте. Ну, типа як, маю на увазі приунивший, тобто змучений якийсь такий, типу, блядь, ніби нічого сьогодні толком не робив, знаєш, таке по мелочі. Угу. На очі прям закриваються. Ну диви. Ну, якщо кажу, якщо 10-ї Вітька не буде, то я теж є спадки піду. Добре. Там є ще чекаємо. Ага. Я буду выпускающим. Я не выпущу такой возможности. А вот вас очень даже выпущу. Эй, вы, с дыхательной системой, задержите-ка дыхание.
сюда. Прийом. О, Довго. Та слухай, треба було з себе все болото вимити, вишурувати. Весь бік посадив? Так, практично. Скільки соток? А я грибу, біля хати, коротше. Первая кровь, и она не наша. Вот и славно. Що ти Только заходиш, взгляните Вітя? на карту. Следующее кольцо так далеко. І що, ви від 4-ї години тут граєтесь? Та де, ні, ти що? я почти. До якої? До 7-ї. Угу. Потім пішов Юлю провожати і цей. Так то... Вася сидить, певно, що за дня. Так. Йому не наступає з діло. Не знаю, спитаю в нього. Він приїжджеш тут. Тобі не наступає з діло. Та так. Я потихеньку. Угу. Такс. Що ти заходиш? Я вже зайшов. Я Добре. Тепер секунду діло. Они очень полезны. Слава Богу. Пойдемте сюда. Батьки не питали, нахуй тобі такий трактор величезний, блядь? Использую крюк. А яке до того батькам діло, якщо я свої гроші трачу? Чесно Да. зароблені. Сказали, що я трошки дурачок, що такі гроші на комп давав. А скільки ти потратив, кста? 45 десь в районі, 46. На що? На комп. А на комп? Та типу, блін, камон. Для мене то... Для мене то... менше, ніж 2 запехи. Трошки Ти трошки американець? Та я просто замочений і трошки запиздівся. Так. Чому я не можу до вас під'єднатись? Я заходжу ще. Будеш на Еш? Їдь. Ти хочеш? Та хочемо далі грести ту страту? Мне это пригодится. Та окей, давай. Осторожно. У нас новый лидер Чекай, я зараз тако замочу. Кольцо в непосредственно. Большое спасибо. Боги благословят нас обоих. Давайте посмотрим, что здесь. Зачекаємо, зараз Вася дограє його. Всего 30 секунд. Кольцо совсем рядом. Трошку апнув сьогодні. Вроді би. Ну ми сьогодні трохи, ну, грали нормально. А я командувати, все чітко йшло більш-менш. Здесь иностранец. Второго уровня. Блін, 117 червоний вуліт. Дай, Чур, это діти, мне. блядь. Здесь затвор для дробовика. Блін, на Devotion прикольний скін на цьому на ринку. Уровня. Зелений. Провожу сканирование для следующего кольца. Взгляните на карту. Анджеліна Джолі бігла ховатись від ракетного удару, та? Що? Ну, типу, Анджеліна Джолі була у Львові. А вже її нема? Хзи, але, ну, типу, пишуть, що вона бігала ховатись. Тут тривога була. Прикольно. Цікаво, вона хайпить чи в натурі щось там мутити буде? Хзи. Та зараз достатньо людей хайплять. Там та Могилевська, якийсь кліп вроді знімала. Я Могилевську Душі. взагалі не дивився, блядь. Ще не бачив її, блядь, від початку війни ні разу. І перед війною не до хуя часу не бачив. Ні, я просто втикаю канал Ісландія на Ютубі, і вони там її трошки обісрали. Правильно зробили, ніхуй хайпитись, блядь, на Монголі. Ну так, так. Він Джолі... Ага, приїхали у Львів як посол доброї волі ООН. Пойдемте сюда.
Мне нужен увеличенный легкий магазин. Ну, типу, я би уфоїв, якби до мене одне укриття прийшла оця Джулі. Джулі, ну. Здесь увеличенный тяжелый магазин третьего уровня. Вона І, вже і така сказали, стара, курва. ну та. Але вона ще така файна. Така зайшла, знаєш, в укриття і каже, де тут у вас самогон? Несіть спірт. Ні, хочу рево. Та. Ні, який пам'ятник треба спіздити? Хочу рево. Або каже, вишневий тетерів хуяри нормально. Біолабораторія, бля. Размечаю окружение. Вась, Да. що ти там? Він грає на плейсмент. Лутаюся. Потихеньку, бо нема нікого у нас. Ми просто двоє загрузилися. А, то ти можеш взагалі лівнути, якщо ви двоє загрузились? Вже 11 команд. Ну, типа та, але. Ой. Ти ось скільки сидили, баба? Скільки? Ну, скільки чоловік? Ой. Осталось половина так. отрядов. Можно мы и дальше будем выигрывать? 7. А, нормально. Так, вроді 7, якщо не помилився. Та типу, блін. Фірман приїхав на годину пізніше, ніж мав. Сучка. Це так кожного разу. Может, здесь найдется что-то интересное? Я думаю, я тут розуміємо стан одне одного. Ну там. Второй раунд. Начинаю отсчет кольца. У нас преимущество. Мы внутри кольца. Оце було хорошо. Производится доставка репликатора. Репликатор на небе. Як вони вилазять туди? Прикинь, материнська плата від МСЛ А, в'юбується поняв. на херовий мережевий кабель. Десантный корабль. Що ще раз? Ще раз, будь Кажу, ласка. материнська Поняв, плата як від вони MSI. відскакують. Зайди на стрім, покажу. Ну. Типа. Біжуть. Блін. Чекай. Ти в Діскорді стрімиш? Ні, він стрім. Бачив? Та хуй знає. Чекай. Ні. Ще раз покажу. Ні, ну це типа звичайний залаз без анімації. Блін. Ну я з волджампом вмію, типу, скакувати. Бо ти пригаєш. Та-та-та. І Ну, я поняв, вот. про що ти говориш. Мгм. А знаєш Ти як? на ревенанті цього не зробиш, знаю, я знаю, про що ти говориш. Все, значить записали. Що ти казав, Вітя, з цим, з материнською? Каже, мама від MSI виюбується на херовий мережевий кабель. Типу, якщо вона кабель приймає за херовий, вона обмежує швидкість до 10 Мбіт максимально. Жесть, а чо так? А я де знаю. Я дуже довго на тою штукою типу, сидів, а потім просто поміняв кабелі місцями. Значить там обмеження якісь є. Так як, типа, USB 2.0, 3.0. Ні, блін, та ж сама дирка, той же самий роутер, той же самий інтернет, просто різні кабелі. Одним 10 Мбіт, з другим 100. Ну, на мене хтось підписався. Благослови мой взор.
В принципі, поки Вася грає, я можу ж швидко зайти в Enter the Gungeon. Філіпс. Що я такий? Може один захід зроблю. Грав Enter the Gungeon? Типа щось таке наподобі Айзека. Так. Так. Тільки в Айзеку фул кімнатна херня, а в цьому. А тут мапи. Внимание, начинается сужение кольца. Цель найдена. Хочеш подивитися? Ні. Ну то і не треба. Я би і не показав. Смещаю трос. Команда, я определил положение следующего кольца. Посмотрите на свои карты. Припасы на подходе. Обожаю добычу. Ой. Вітя, що ти робиш? Вдихаємо. Понял. На малої сьогодні днюха, завтра будемо чилити весь день, то я десь 8-9 тільки звільнюсь. Не прийде. А? Прийде. Ні, я не буду пити. Я, блядь, сьогодні. Я вчора випив одне рево вечором, поняв? І, ну, типа, от тоді, коли з вами грав. То піздець. Я зранку просинаюсь, в мене очі такі червоні, ніби, блядь, шмаль курив всю ніч. Репликатор не сходит. Не знаю, чому так. Я типу думаю, ну нахер. Я прямо не знаю, може бокал вина випив. Здоровечко. Так би мовити. Размещаю трос. Провожу сканирование для следующего кольца. Взгляните на карту. Як у нас все довго? Вася, Що? ти довго ще? Давайте посмотрим, что Топ-5. Нормально. Плюс вийшов хоч? Вже 9, так. Нормально. Цікаво, чи дасть. Замок випати. кольцо в непосредственной близости. Осталось меньше. Короче, в Apex є такий прикол, типу, що якщо тебе дисконектить зі сервера на рейтингу, і ти не можеш приконектитися протягом 5 хвилин, знаєш, на 5 хвилин, типу, твоя моделька світу потім перетвориться в бокс. То тобі мінус 300 дає. На лоу до рейтингу. І ділей на 10 хвилин. Ну, за ділей я знаю, але щоб аж так мінусувало, то ні, жорстко. Ну це на лоу рангах, на високих рангах там 60-90. Та все одно багато. Так. Це майже один цей. Майже один ранг. На лоу рангах. Наприклад, щоб перейти з бронзи 4 на бронзу 3 треба 300 цих. 300 поінтів. Готов полетать на прочном? Я. Ясно. Сканирую. Єбать, я нарешті знайшов цю пушку. Там враг. Воєнний ган. Обнаружен враг. Ёбаный рот. Давайте посмотрим, что здесь. Начинаю отсчет кольца. Здесь есть его щит. Он классный. 3-го уровня. Мы внутри кольца. Благодать. Обнаружен враг. Сражаюсь с врагом.
Блін, відкрий двері. Перезаряжающий. Не відкрию. Хотів мені хату спалити. Сучара. Соло, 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 соло. По мне открыли огонь, друзья. Стреляю. Мне надо подзарядить щиты. Дайте мне время. Перезаряжу щиты. Мне надо подзарядить щиты. Я пробил вражеский щит. Использую крюк. По мне. Сломал щит. Перезаряжу. Враг в нокауте. Перезаряжаю щиты. Та ти шо, блін? Выбранная тобой дорога оказалась короткой. Внимание, кольцо сужается. Давайте Пойти сюда. сюда. Да. Вісім убийств. Золото 1. Нормально, нормально. Що, закінчив вже? Да. То все Зараз тому, я що теж босу на доб'ю тому- і похуй. Це тому, Вели. що на Pathfinderі чек горить. Що? Ага. Це тому, що на тому Pathfinderі чек горить. Ну, check engine. Да. Ну, плюс 19. За топ-4, да? Нормально. Нормально. Пердяї. Що ти кажеш? Що це? Я собі водички принесу. Угу. Я теж зараз. Я готовий. Блін, на Вася пішов, а пік почався вже. Бери там Еш і візьму ревенант. Доброго вечора, ми з України. Ну же, друг, время побеждать. Ну добре, будемо через твоє ТП грати, значить. Але пікни персонажа, щоб типу це як, щоб ти випускав. Пітя. Блять, ви заїбали нахуй двоє, алло. меня, и победа будет за нами. Это ваш чемпион. Сказал. Я выпускающий. Да чего же круто. Ти тут, Вітя? Славичний. Що, хлопці, де падем? Ніде. Вася АФК, і ти теж був И АФК. получу это во что бы то Ага. ни стало. Я тут. Ну, випускай. Я хавку собі приніс. Куди йдемо? Давай сюди. Летите туда. Задержите дыхание. Наступного разу если візьму вам шептана. нужно дышать. Я думаю, що там будуть. Да, туди падають. Ні, то на капсітру все летить. І на лабораторію. Ага, добре. А. Ми самі. А, Ні, ні, о, чекай, з нами, з справа нами, від з нас. нами. Да, да, да. На сюди.
Тут один упав. Ну що? А нас тут троє. Ну, я кажу, що ми б могли його зажати. Тут десь тип в упорі є біля Віті, вроді би. Біжу, Вітя. Два, блін, біля мене. Він ще мене Два? підтягнув. Так. Ніхера не бачу. Розбив одного. Ні, без пуль. А ти що? Як я даже не кинуть цей, блін. Тут. Та я без пуль. Я без пуль, в мене нікого не було, в мене Devotion був. Без пуль. О, 20-ку знайшов, зразу побіг. Блять. Здоров, плата на 4 знов. Поїхали далі. Я вже майже був підібрав мостів, але мене Pathfinder Випередили. не випередив, він мене гаком зачепив і потягнув назад. Ага. Опитний, значить. Він з Закарпаття. Пусти жінка зробила. Жінка щось тобі їсти зробила? Що тобі їсти жінка зробила? Смішного. Топтану картошку. Як? Жажда скорости это не лечится. Топтану картошку. Да, з пюре. Ага. Я тоже когда-то И шо, был шо? мешком с костями. З Ну ладно, м'яском. їж. Ладно, їж. Не відволікайся, що ти душиш. Добре. будет за нами. Смачного. Дякую. Та-та, смачного. Блін, для мене от топтана картошка, Топтана тут ніби ніби ти вона її саме хуярив. ногами, та. Та, ногами ти хуярив. Ногами топтала. Знаєш, як в цьому Укрощенні Строптілого, там де він виноград ногами топтав? Да Та ні, начнется. виноград це окей, але... Пусть боги улыбнутся тебе. Высаживайтесь там. Із Дорога. м'яском, серце, куряче серце. А, нормально. Люблю підливку з курячим серцем. Або з шлуночком. Им следует остаться на десантном корабле, если жизнь дорога. Вкусно. Готуйся померти. Мені подобається емоція Ревенанта, там де він такий пливе по повітрю, як русалка. Дивись, сюди дохуя впало людей. Куда? Первый раунд. Начинаем счет кольца. Хотите успеть следующее кольцо? Так. Научитесь, как надо бегать. Найдете телефон, не говоріть. Телефон? Ну, типа там. Вроді бачу. Я знайшов. Один. Зараз заряджаю ульту. Здесь затвор для дробовика. 2 уровня. Мое не трогать. Собираю здесь затвор для дробовика. 2 уровня. Оставь мне. Так, тут таке. Дробовик. Здесь есть модификация. О, заберу. Назначен новый лидер по убийству. Новый лидер по убийствам, значит. 70% ульта вже. 4 уровня. У мене теж. В принципі, можна лутатися в ту сторону, де тіпи падали. Якась ульта зарядиться, певно. Ну так, там якраз закрафтити щось можна, якусь Та-та. платку. Плюс. Airbase, ні, давай собі. Следующую позицию. А що там, на Airbase падали? Спецумение готово. Ну, До ульти 10%.
Мастів. Біскіпер я скинув, мастів скинув, тобто. Що, ми йдемо на базу? Запутате. Ну давай, йдемо туди, окей. Вітя, що там є хтось? А, тут лутано. Здесь специальный ускоритель. Ну йдемо, Вася, йдемо до нього. Подивимося. Куди? Та до Віті. Може тут десь люди є? Ясно. Быстрее, быстрее, еще быстрее! А ульта вже готова. Ну тут все облизали. Може вони чуєш? Отут якраз 4 Тільки що умерли, так? Так, Ну, тоді давай полетів туди. Це на Октені, да? Ну, перед ним. А вони вже тут близько, я їх чую. Можеш, ну, не вступати в бій, бо ти далеко від нас. Почекай, так. Блін. Я перше даю ульт і тоді го. І ставиш батут у них. А можна ерку якусь? Де вони є, кажи? Мы застрянем за пределами кольца, если продолжим стоять столбом. Ну я десь там чув. Понял. Ну тут лутано тут. Ну що, йдемо туди, чи навіщо Ну, ми давай пішли тут тоді? подивимося, тут подивимося, може тут є ще люди. Тут нема, Так, тут же. є, тут. А, ну давай го. А, бачу. Давай я ставлю тут тотем на жовтій. Давай. Кидай вот тут. Я ставлю тотем. Вітя, підходь. О, крафтиться. Крафтиться. Маленький кукарачес. Крякнув. Нічого не важу, блін. ТП буде? Да, давай. Блядь, ще склад. Збоку нас був. О, бля. Тут ще склад був ззаді, отут. Ззаді цих Значить уходим. Все, ми трупи. Уходим сюди. А, мене нокнуло димом. Вау. Они что, по мне стреляют? Підсосався склад на жовтий. Блін, чого не спавнулось? Ясно. А це повний піздець. Хто це був? А, заєбісь. Ми проти нормальних типів попалися. Повезло нам. А, чемпіон по вбивствам рейфаута. Мені приводилося їхній клантех, типу ж, я думав, що це ці Мажор Пушерс. Не знаю, хто вони. Так, кіберспортивна команда з-за кордону. Не пам'ятаю, Швеція, вроді, чи там. Платіни 4? Та, хулі їм. Вас закинуло? Угу. Добре. Мене щось з затримкою дуже закинуло. Бажаю куряче серце. Серцеїд. Я не умею ждать и не буду. Тож стільки курей треба було вбити, щоб ти наївся. Блять, тут сходати, сука, Вітя. Этим не ради известности или славы. Просто из удовольствия. Будеш сказати, скільки ж треба було вирвати курям сердець, щоб ти одну порцію їди з'їв.
Зато вони є і кури. Щоб їсти їсти. Чемпион. Эй, попробуйте-ка меня сдвинуть. Будет смешно. Щоб яєчки несли. Вже не знесуть. Ці вже точно. Летите туда. Им следует остаться на десантном корабле, если жизнь дорога. Від правда прикольно, це що вони поміняли колірну гаму цих слідів польотів. Раніше таких не було, пам'ятаєш, було помаранчева, було типа зелена просто. Хз, мені здається. А тепер такі скоріше- багрово. Тепер багрово такі червоні, тепер от такі, бачиш, такі якісь неоново-сині. Скоріше взагалі вроді майже кольорів було різних. Менше, там 4 кольори було чи 5. Там і будуть. Да-да. Самі. Я Ось туди. сюди. Ось сюди. Я падаю сюди. Рядом со мной приземлился чувак не из наших. Кракнув. У мене нічого нема. Тільки та є. Пішли двох кракнув. Ти сам можеш піти? Хедшот, крак. Блять, Вася. Ми ж не маємо нічого, навіть пушок. Кидаю осколочную. Де вони, де вони? Тут. Хіба крак. Іди, три по м'ясу. Бля, під куполом. Уйди звідти, уйди. Закидують Dark Star. Бля, я ніхуя, я пуль не маю, мене пустий. А вот. Біжу. Перезаряжаю. Нокнув. Отлично. Зверху на Іду. Кракнув Патфайндера. Мені в спину стріляють. Я поки до них. Тарифа последня там. Все. О, там ще типи. Поняв? Сашну. Він флешує, пацани, дайте йому щось. Мені легкі треба. Я зараз, хлопці, почекайте мене. Ага, добив. Ні, я того типа не вбив. Останнього. Летів, нема, нічого нема. Скинув 4 шприца і таку тему. От я 500 урона там пороздавав. Хто? Я. 500, у мене 240. А де другий труп? З відомого щось дуже позалітало. Добре. Лол, прикинь, чуєш, Віть? Отут, на цьому вилізі встанеш, вже щочик починається. На цій лямпі. Так і може сюди втік. От сюди може йдемо. Ні, він полетів взагалі в сторону маркета. Йдемо, бо в мене лайтів мало. У мене теж 20. 20, на тримай 40 скину. На 40. Подякував. Мені поки не треба. Приціли кому треба. Щось взагалі не зрозумів, що той Гіба зробив. Він щось підлетів вверх на батуті на місці. Я його просто в секунду збрив. Він уявив, що він Horizon. Або забув, що він не Horizon. Так тут ерка, якщо комусь треба. R99. Такая скорость. Я найду этому применение. Мені 3х, якщо буде, дібніть, будь ласка. Добре. Припасы отправлены. Переді мною чели. Там кого-то видно. Біжу. А є батут, чуєш? Є тотем. Є тут. Давай, тотем, бро. давай, йди сюди. Але вони уходять. Туди.
Ну чейзнемо Давай. просто з ними, давай, Давай, давайте просто батут, ТП, не знаю, що-небудь. Ще щоб бустанутися до них. Зараз, секунду. Або просто, Там ні, все. находимо, ну давай А, тако. так. І поїм даш батут, Вась. Якщо він неподалік. Я ще здається, що не в цьому будинку десь. От вони. Та, давай, я даю тотем. Ходіть сюди. Став, батут. Вас. А, їбать охуєнно полетів я, блін. Зразу вбити всіх. Свап буде, у тебе буде свап. Що не переживай. Тут. Ззаді вхожу. Де. Отут. Тут. Крякнув. У мене тут один час. Нульова, блін, ну що ви? Пацани. Тут сидить хілиться хуйня. Ми ж хату пушили. Та от. Я це достану тобі. У нас вже А тут уже... Нормально. Хлопці, ми коли йдемо пушити хату, ми йдемо пушити її разом. А не порозбігатися зразу, коли першого нокнули. Та я був на хаті, я де бачив, де ті. А ми ж в хату зайшли, нокнули одного, добили його, перевірили другий поверх. І виявляється, що там шерифа сиділи з тою катушкою. Подзаряжу щиты. Місце зв'язка зроблено для того, щоб з толпою просто падати в кипів і як мінімум нок один давати за тотем. Розумієш? Ми дали один нок. Мали тримати просто будинок з катушкою, рахуй. І чомусь на дах, що не знаю. Я міг сказати, що вона на нижньому поверсі, ти мітки давав, я не бачив де. Думаю, вони десь будуть тікати. А ладно. Нас не забереш, так? Взагалі. Ні, не можу, там цілий склад нема. Понял. Понял, добре. Та чого, як Це перша зона? Так. А, тоді може бути. Якось обійшов би їх. Але часу нема, да? Надо бы забрать этот баннер. Бросаю баннер. Взял баннер. Теперь бегом к маяку. А зараз помру. Как же это долго делается? Ну ні, встигаєш. Второй раунд. Начиная счет кольца. Поправляй здоровье. Следующее кольцо далеко. Це я проїбав, бо там лоба вийшла, коротше, з попереднього склада. І... Я її хотів добити. Я її почленив, я там на 2 хп її оставив. Так, хіл треба взяти по-любому. Тому що може бути не хватати. Назначить новый лидер поубийств. Я тебе тут міг креснути, кстати. Блін, я протупив. Та нічого. Безреснеш. Как же это долго делается? В принципі, і тут встигаєш. Якщо там нікого не буде. Он момент. Лечусь. Там і вроді нікого не було. Тут топає, так.
Справа чую. Кольцо под боком. Ха, у меня еще целая минута. Прямо тут. За 45 секунд нужно зайти в кольцо. Та не говорити, блін, Октейн. Член. 30 секунд, и в матче станет тесно и уютно. Думаю, вони пішли. Це, до речі, прицільний Вінгман, говно. Трапочки набагато краще стріляти. Бля, охуєнно, зараз буду дивитися. Так, тут є сразу таке. Таке. Альтернатор. Беру все. Нам направо йти, я сюди батут поставлю. Добре. Припасы отправлены. Це вже друга зона, в мене просто хіла нема. Чуєш, Вась? Да. Наступного разу старайся, коли я тотем ставлю, покласти батут якось Ну, на інше да, місце, бо це було... Ми тоді, коли летіли, я Фуфло. просто в сторону вилетів. Це був максимально херовий батут. Да, я... Не отрицаю таке. Можеш, типа, не зразу під ноги кидати нам, а десь нахльост кидати, десь через сути камінь можна було б перекинути, типа, або чуть-чуть далі, ну, або чуть-чуть ближче. Начинающую кольца. Жити будеш? Та-та-та, все окей. Так, зона куди йде? Блін. Доставка репликатора. А, я тут думаю, що вони так швидко знесли. Мені дав чувак з цього. Піскіпера 99, 72 і... Нам би туди якось попасти. Я посипався, блядь. А? Ну, типу, я йому 2 рази по 88 дав. Що таке? Тут таке, я диви. Здесь увеличенный легкий магазин. Третьего уровня. Здесь ячейка щита. Там, до речі, файтиться. Ви можете Та, нам просто обійти, поки нам на- обійти на треба. плейсмент пограти. З цього хорошо. боку би обійти. А як ти там, Вася, хочеш обійти? Там тупік, де ти показав міткою. Да? Ну, А, типа, да. тут... Блін. Ну, то не то, що ти думаєш. Оце отут, що ти прямо туди йдеш. Там, от там той човк, що ти Нам прямо туди, думаєш. куди? Посмотрим, что здесь. Угу. Але там... Але там файт іде. Що це, блядь, така місцина для файту, непонятно. Ще хуй знаде. Да, може тоді тут зачилити десь. Ви можете підсосати щось? Або перед вами, перед тобою вас біжить. Був тип. Ага, отут десь. Гати. Давай через низ. Не ти, нормально. Кто-то есть. Далеко. Та вийшло. Там кто-то есть. Далеко. Метаю дуговую звезду. Не, ми тут зараз в бутерброді будемо. О, в тебе чомусь вийшов чат включився. В грі. В 80. кольце. Ладно. Погнали! Куди тікаєш? А що, на нас цілий отряд на нас іде. І ще не знаю ти, хто там іще. Ну я там одного нокнув якраз біля цього, біля порталу. А чому чиш? Треба було добити зразу. Та... Почекай. Блять, мовчите щось, нікому нічого не говорите, блять. Все, його добили. Розумієш, що ви ще разом за столом не сиділи, горюки не пили і дівок Та не ми з їбали, тобою але... теж.
Ну, А та, могли. блядь. Мене зона дуже больно б'є. Вони тут прям. А може де тут? Ви знову Нокнув. розбилися, що? Нокнув. Бать, я йому що дав. Тут лічиться. Тут. Від щита. Отлично. Тут. Блядь, що за, блядь, Нансен, нахуй? А, вона свапнула. Від щита. А, у тебе пулі закінчились? Бляха, та, не було пуль. Тебе нужно было нормально, доставить плюс отряд вийшло. домой. Но, похоже, твое задание У провалено. мене перекур. Добре. Це теж двойка була. Там. А це твіч теж якийсь. Що він нахуй? Не понял, звідки це його не взявся. А, це мені що, я вже 100 левел? О, бля, прикольно. Нажимаю реактивно хемло. Боеприпасы к дробовику. Мене зона добила, кстати. Хе-хе. Прикольно, реактивно хемлок маю. Скільки преміум коштує? Преміум чого? Ну, взагалі, Battle S. Battle S, простий 900, а до 25-го зразу 1200 вроді. Угу. Бо я маю якраз 800. А тебе який рівень Battle Pass? 89-й. 79-й. 89-й. Ну, я зрозумів. 89-й. То на 95-му 600. А ні. А, то тобі. На Ні, 100-му. на 100-му ще будеш мати та сотня. Таском. О, блядь, набуха емоція є. Там де він з тисаком і з ножом. Понял. О, я попробую на БХ зараз. В принципі, так, можна. Якщо через батут грати тільки, то БХ теж канає. Типа ти ультуєш, зразу сканеш нам. Цю хуйню мутиш. Понял? Зрозумів? Молодець. Красавчик. Наш пацан. Домашній. А, погнали. Вітьок. Камінь треба. Сука. Треба скін змінити, було на ревенанта. Хотів би поставити менш замітний. Сегодня мы познаем наш путь. Эти ноги не для прогулок. Лишь в этом я нахожу смысл. Нормально, Витек, 4 кило на ботах. Перед вами чемпион. Мира, зацените этот здоровенный баннер в мою честь. Жесть.
Зазульти зарядом. Так, туди впали. Кого-то увидел. И не думаю, что продавца печенья. З нами йде склад чи що? Не, ну туди летить. Ні. Так, йдемо заряджати ульт зразу. Тоді йдемо лутати. Включайте. Вітя, зайди. Вітя, блядь. Ну, все під контролем. Сука, їбать тебе привичка файна, блядь, ніхуя не слухати. Показати, блядь, все під контролем, якщо повезло тобі. Так не гарно робити, Вітя. Ти мені не батько. Здесь затвор для дробовика 3-го уровня. Чур моё. Нашел здесь модификацию. Молодящая. Сканирую. Здесь увеличенный, Я здесь чую увеличенный тяжелый файт. магазин. 2-го уровня. Да? Прикольно. У мене правило ресентнуло, Здесь ніхуя увеличенный більше. легкий магазин. 1-го уровня. Здесь есть ранец 2-го уровня. Тут неистовство. Надо еще быстрее. У когось щось є? У мене сменщик і миротворці. У мене, блядь, кар і цей. Дай мені кар. Маєш щось на лайтах? 99. Давай. І лейти зразу скинеш, тобі хеві скину. Здесь затвор для На, дробовика тримай. 1-го уровня. Що, погнали? Ара. Я сюди і так ніхто не падав. На, хевіки. Ти мені лейти не скинув. Наш Фенікс? Ну ладно. У мене 2. А, добре. Чого ж не признаєшся? Ну так скину тобі, нащо тобі ще признаватись? Ти признайся мені, де ти Фенікс сховала. А що ми сюди? Мене капсітор не дам? Так, тут броні, хлопці. Що? Ивый щит 3-го уровня. Кольцо вдалеке. Дай ветрам. Здесь легкие боеприпасы. Єбаний в рот, блядь, з тим правлером, сука. Не Срата. впало за карту. Ні. А ні, не впало. Мастів. Мастів, тут ще один є. Здесь легкие боеприпасы. Здесь увеличенный легкий магазин. 1-го З ту уровня. сторони файт. А я так поняв, фіолетовий затвор на цьому, на установці хтось забрав був тихаря, так? Чого втіхаря? Ну я був його. А, то що ти ж його діпнув. Я забув. Так. Ми одночасно діпнули. Ноктейн його діпав. Ну, але я теж нажав був, але значить ми не Ну, закопали. але... Пізніше. Легкие боеприпасы. Новый лидер по убийству. Хлопці, ми йдемо, чи ми летаємося? Ми йдемо. Куди? Навіщо? На файт. На капасітор. Ми будемо Навіщо? стрибати чи дрочити один одному? Закривай двері. Так. Кольцо сужается. Все, всі залуталися, пішли. Тут таке. Здесь затвор для дробовика 2-го уровня. О, А тут таке. Гляньте-ка, здесь открытый контейнер с припасами. Блін, там друга уровня це. Здесь увеличенный легкий магазин не можу. 2-го уровня. О, 13 складів. Підемо зараз помирати швидко. Там. Нам на капасітор треба. Вилетіли з ТПшки лабораторії. Припасы Тройка. отправлены. Летить сюди вниз десь. Припасы на подходе. Убийство уничтожено. Вони його полетіли, впали. Мешок с костями. Угу. Що будемо робити? Йдемо чекнемо ці будинки. Нужно больше убийств. Сюди? Під нами. Так, може між нами. Може під нами хтось є, розумієш?
Так, тут залутали. Тут забор Ватсон. Здесь кто-то проходил. Забор і пілон, да. Були кроки. Ні, тут пусто. Що? Уходимо, значить? Там Там. сону. Так, йдемо в зону. Блять, їбучий ревенант. Ще все Та, не блядь, я привик. Я не привик, розумієш? От тоді кажу, як ми сьогодні грали, піздець, я з 4-го разу тільки заліз, блядь, на ту Здесь прицел. перекладину. Здесь прицел. Для средней Це я заберу поки що, а знайду карабін, ставлю собі. Нам би зону чекнути тут справа. А пошли сюда. Давай. Давай. А одну наявність Ага. карабіна повтикаю. Десь, щоб тут в кущах нікого не було. Половина Ну, зараз не готова, надавали, половина блядь. на очереди. Здесь увеличенный тяжелый магазин 3-го уровня. Теркає. Здесь AR-99. Такая скорость, прям вылитый я. Де ця штука? На другому. Побіг за тобою. Тут є таке. Здесь специальный ускоритель. У мене є один. Угу. Все. Следующее кольцо найдено. Здесь затвор для... Здесь О, AR-301. карабін заберу. Специальный ускоритель. Скинув прицілу такий. Ні. Повністю, я повністю фуловий, коротше. А є банки великі в когось? В мене є Ще 3. одна. У мене 0. Йди сюди. Я чую постріли. Добре, дам. Здесь аккумулятор щита. Так, зона куди? Кудись Ну тут. нам би сюди піти. Сюда. Та-та-та. 10 складів. Чекай, сканом не спіши. Я не спішу, ні. Якщо там не... Добре, давай, я ставлю тотем. Давай стріляємо, раз. Ультуй і став батут. Став Давай, батут. Дай Куда? батут прям під себе. Блять. Давай. Скан давай. Вот вони всі. Заходимо. Вернули. Вернули теж мене. Дальше. Хуйово зіграли. Лічусь. Размечаю окружение. Плохие ребята, покажем им. Багато дав. Білі звертаюсь. А ти що, блін? Тут. Хто на ревананті міг грати, кажіть вже. Треба, я пограю. Давай. Я до цього окта насаду. Блін, ну цей арт, знаєте, був цей квест на... Там треба було мутити, типа, на стрільбищі завдання. За Бангалор. Ні. Ну. Ну, там же ж лоудскріни давали, там є такий лоудскрін, там де, типа, Бангалор дізналася, що її брат помер, типа, і її успокоювали Грейв. А то такий, знаєш, типа, арт як комікс намальований. І там, блядь, Рейв така в неї біле шкіра на лиці, таке враження, ніби це, як його, ніби вона блідого злапала, блядь. Конец каждого воина предрешен. Жажда скорости, это не лечится. І отут таке лице УВУ. Угу. Це ж цей, як він, 9 сезон. Скін. Перед вами чемпион.
Я Як ти всегда казав? отдаю дань уважения вашим Ти в нього семьям. лице? Думаете, это делает меня добрее? Отак. Вам предстоит тяжелый Та, бачу, то нім. На крипто може? На криптокрінж? Эники, беники. Залетять. Пахую. Почувствуйте скорость! Золотишко! Пробуй їх обігнати якось. Може просто сюди впадемо? Туди ніхто не йде. Взагалі? Ну то давайте тут падаємо просто. Так. Раз така хуйня, то будемо їх зустрічати. О, мене ГА. Найс. ГА це типу золотий бекпек. Первая кровь. Просто посилка там називається Guardian Angel. Так бек. Бек-бек? Але так, лутаємося швидко. Я відомого шукаю. Начиная отсчет кольца. Я вже побіг на ангар от сюди. Здесь увеличенный тяжелый магазин. Второго уровня. Быстрее, быстрее, еще быстрее! Размечаю окружение. Бля, я думаю, ти ультнув. Тут кар є, Віть. Здесь Я А, маю ні, за я кар візьму. Хевік скину. Здесь тяжелый боеприпас. Найдется что-то интересное. Здесь легкие боеприпасы. Так, головне не проїбати, що є октейн. Короткой дистанции. І що треба бустуватися, коли бігаю. Я знову буду відомого шукати, блін, 3 дні. Появился новый лидер по убийствам. И это не я. Нашел здесь модификацию. Ускоритель перезарядки. И здесь прицел. Здесь боеприпасы для дробовика. Там масів. Я маю вже піскіпер. І скидую 1-2х. От. Ні-ні. Забирайте, кому треба. Прицел Дай мені. для короткой дистанции. Вони сканують нас, го. Є ульта в когось? Мене нема. 100%. Здесь Ар-301. Заберу карабін. Це як його. А тебе що, Вася? Скільки? Мене 60. От вони. Вижу цель. В бою. Тоді треба, значить, в бій просто вступати. Без розігровочки. Через батут мій. Підем. Йдемо до Віті і звітом почнемо. О, вони в бою, вони в бою. Я кидаю отут, Віть. Через верх підемо. О. Сюди. Во. Там плохие ребята! По мне открыли огонь. Пригнув вниз. Тут. Мигос, этот не из наших. Розбив когось. Поняв. Майже вбив тут, типа. Блять, я зараз здохну, походу. Тут знизу, тут. Поняв. Нок. Добре. Ілюся. Шерейф є. Мінус 1. После такого никто не очухается. Все, этот тут Ива щит. Отака хуйня. Увеличенный тяжелый Ага. магазин. Беру. 4-го уровня. Ще один має бути, ще один має бути. Один пішов, посіпся десь в ту сторону. Подлечу За ним немного. тоді. Давай. Быстрее, быстрее. Тут таке. Здесь увеличенный тяжелый магазин. 3-го уровня. Беру. Мені відомий треба, хлопці. Найдіть його, будьте добрі. Внимание, начинается сужение кольца. А де той, ви відомий, а де той склад, що ми з ним файтились? Я ерку скидаю. Тут легкий. Здесь легкие Добре, я заберу. боеприпасы. Здесь кто-то проходил. Це як його? Щоб обновити сліди, Віть, треба скан давати. От він. Я даю батут. Бросаю дуговую звезду. Надо еще быстрее. Эй, Крях, 12 по флешу. перезаряжаю. Я за ним. Хто може доганяти? Він в хапу забіг, так? Так. Ще склад звітом. Там еще кто-то. Дуговая звезда послана.
Він пішов позицію наверх. Так. Флешовий тут. Дав йому 40. Перезаряжаю. Я треба догнати і зразу це як перегрупуватися. Топай хтось. Обережно. Сканирую. Вот він. Від себе до ульт. Чую, де він свалив. Десь тут. К нам гости. И они Пішов на шар. Шарик? Блядь. Так. Сука. Тут можна зону зачекати. Чекай зону, так. Чекаю. лечусь. Тут 2х. Кому треба тут на мені. Ні. О. Здесь прицел. Для короткой Здесь дистанции. увеличенный легкий магазин. Контейнер с припасами. Третьего уровня. Здесь Ар-301. Ромазен. Чи ніхто сумку не позначив, що в когось нема Здесь есть сумки? ранец. Второго уровня. Вась, тобі Не сумка. боись, он не стесняет движения. Йдемо зараз теж на шарик. Я піздець цей каусі, кажу, цей гіба вижив, піздець. Я в шоці. Начертанному на карте. Пішли. Все, валим на шарик. Быстрее, быстрее! Еще быстрее! Залечиваю раны. Він туди був полетів, а ми, напевно, полетимо сюди. Половина отрядов уже мертва. Какая радость. Нужно мгновение, чтобы подлечиться. Здесь ведомый. У мене вже є. Угу. Все, отец. Даруй мне зрение. Поки можна просто зачилити на даху якогось будинку. Це незрозуміло серйозний... Оце, як дефіцит великих банок. Мене За всю одна. ігру одну тільки. Я тільки за всю ігру тільки одну банку знайшов. А ні, було дві, але я одну схавав, щоб мене фюз не вбив. Второй раунд. Начинаю отсчет. Нам кудись сюди, хлопці. Идем сюда. Сейчас же. А, там. А може зону? Ще раз розвідиш, біть. Угу. Внимание. От чого я вистрілив. Доставка репликатора. Нам сбросили репликатор, если кому есть дело. Нашел увеличенный энергетический магазин. 4-го уровня. Я дочекну, що на кораблі. Що це було? Ищу следующее кольцо. А, вони в тунелі, чувак. Чуваки, вони в тунелі. Здесь Ар-301. Треба тут встати. Мене є це, ульта. Є ульта, добре, добре. Давайте вилазимо на дах і я ставиш тотем. Давай. Де корабель, тут зіпка до корабля. Банка велика, кому треба. Аккумулятор щита. Я візьму. В тебе... А, ви туди? Ну. А тобі Проходиш, треба банку? проходиш. Бери банку. Мене одна є. Ячейка щита. Відкрили двері. Ні, не відкрили, ладно. А ну чекайте, давайте підійдемо ближче в тунель. Размечаю Бля, треба було ближче підійти дати. Ладно. А ніж ми підійдемо на воно це. Тут ворони полетіло. Шариться, типу, посилка твоя.
Обережно. Там Фенікси 2. Здесь набор Феникса. Кольцо рядом. У нас есть целая минута. Єба, де вони ділись? Якщо ж тут... Развлечься. Фіол. Я взяв бекон. Добре, добре. Дуже дивно. Максимально. Кольцо близко. А воно точно тут було? Так, я чув, як фьюза ця шашка розривалася. Тут мене в борі. Поняв. Підходь. Блядь, летять до тебе, тобі не летять. Блядь. Лол, він на мені прям. Ультуй. Віть. Блін, та хто? Та звідки? Я поставив ультуль. Я в тунелі. Я ресаю. Мертвецом сгодишься. Блядь, ще й ультанула банга. Іди сюди. Де вони є, чи не шарю? Так. Я ушов. А тут другий склад. Другий склад? Це пиздец, блядь. Сука. Зараз я попробую підійти. Забрати вас. Чому так підсоситься все зразу? Нічого не було, блядь. Хлопці, ми можемо... Давай, дограй. Охуєть, блядь. Короче. Ми можемо хоч раз мене послухати? Просто піти в зону туди, куди нам треба, і все. Давайте ластовую я. Буду включатися. Добре, давай. Просто звідти пограти, постріляти. Окей. Давай. Типа, будеш ти спати вже? Та ні, я там, не знаю, під вол пограю, щось поцокаю, типу, годинку і тоді спати. Угу. 15 година, мені завтра зранку вставати. Нажимай, Вітя. А, бол. Може ми попробуємо якось більше від дистанції пограти, а то ми постійно зариваємося дуже близько і давай. сосем. Ну давай, тоді ревенанта не треба і цього. Беріть, що хочете, якщо на дистанції. Тоді візьму, не знаю, рейф. Чи ще фюза візьму нахуй, буду, блядь, всіх кидати, всім приколи. Або Мегі. Візьмемо Мегі, блядь. Чи ні? Я думаю, чекаю. Мощность на полную и вперед. Настал тот день, о котором вы будете рассказывать внукам, а те своим внукам, а те кому-нибудь еще. Заряжена и готова. Перед вами чемпион. Советую бежать от Гибралтара со всех ног. Что это был за цирк? У меня идея, Сейчас давай будем на артиллерию играть наберем. так, как будто у тебя килт на голове. Вперед! Алансы! А? Іван? А? Нема нікого.
О, дякую. Первый раунд. Начинаем отсчет кольца. Внимание, первая кровь. Таке тут. Здесь увеличенный легкий магазин. О, дякую. Второго уровня. Я сірі скину. Треба. Мені ні. Трипл тейк. Може, мені теж упоротися з трипл-тейком постріляти. Зараз ми хочемо на дистанцію. Убила большую шумную птицу. Не попасться бы новому лидеру к убийствам. Тут з чарджі валить. Здесь легкие боеприпасы. Здесь Р-301. Я беру сентінел. Давайте посмотрим, что там. Я скинув таку хуйню. Р-301. Здесь энергетические боеприпасы. Трипл-тейк знайшов тобі, бро. Второго уровня. Здесь увеличенный легкий магазин. Мне пригодится. Второго уровня. Здесь увеличенный магазин для снайперской винтовки. Здесь Третьего увеличенный легкий уровня. магазин. Третьего уровня. Чур моё. Приціли якісь. Мое спецумение готово. Здесь шлем. Второго уровня. Спасибо. Ай, на здоровье, дружище! О, куди? Да, Сюди, может быть, тунель. что-нибудь полезное. Щось типу того. Там в тій стороні якийсь файт, до речі. Угу. Я создаю предметы. Минуточку, сильвупле. Внимание, кольцо сужается. Супер. Мы уже зашли в кольцо. Ніхто не пам'ятає, скільки сентінел хоче баночок? Третьего уровня. Дві вроді. Маленький. Это точно не будет лишним. Маленьку даже одну можна. Да? Да. Припасы отправлены. Ну я ж теж таки чув. Смотрите-ка, прибыл ящик с припасами. Здесь набор Феникса. Але не скільки це правда. Чур моё. Прицел Напевно, на якийсь. сентінелі часто не граю. Там. Вижу одного. Понял. Ну я зараз заряжу сентінел, можна постріляти. Обманули Я без дурачка прицелів. за 4 кулачка. Але прицела просто нема на снайперку. У мене 3х. Все. А, коротше там, типи. Я засекла врага. Там теж. Обнаружен враг. Так? То можна десь встати, забудуватися. Можна Здесь розвідати. маяк ориентир. Бо вони десь прямо близько. А от на тій хаті ще я покажу. Там. Я засекла врага. А ну, попробую. Скільки забере в мене. 2 забирає.
І маленьке. Ага, по мені. О, тут розбив 140, дав, типу, блять. Єбане хуйня. По мне открыли огонь, друзья. Перезаряжаю щиты. Перезаряжаю щиты. Я забудовую хату. І поставлю катушку зразу. А, там крипто є. Попробую отвлечь их приманкой. Сделаем потише. Мені якийсь приціл треба знайти. Подзарядить щиты. Устанавливаю барьер. Занята барьерами. Мы узнаем, если кто-нибудь здесь пройдет. Барьер установлен. Ну вони там між собою фатяться, ми б могли підійти трошки, не знаю. Барьер поставлен. Прицілів немає, я і собі не знайшов. Взагалі ніякого. Взагалі ніякого не маю. Ну так, взагалі. От побіг. Засек одного. Тікають. По мне стреляют. Розбив ще одного там. Атакую врага. Вижу цель. Тут. Подзаряжу щиты. Там враг. І там. Попул там дали. Хто з шаржою? А, де з шаржою? Ні, є. А, та ти що жив? З шаржою, так. Я просто з цим. Я подивлюсь, що тут. Враг в поле видимости. Да, я і забув, що Ватсон пасивно ще піднімає броню собі сама. Де той тип, що по тобі стріляє? Надо приложить еще половину отрядов. Блять, він її слав. Здесь есть модификация. Тут тип стоїть. Тут. Ну вони з тобою файтять. Ця. Ну то ми підемо туди, підемо де Йоп прот твою попадемо. мать. Сейчас подзаряжу щиты. Ну нема, блін, з чого стріляти просто. Там ще відкидуємось. Корабль на подходе. Тут. Видимости. Метнула дуговую звезду. Хату залазьте, я. Біжу. Метнула зажигательную. Новые модификаторы. Дать. Бля, і катушку розбив все ж таки. Йоба. Тут зверху. Тут кріт уже. Барьер на месте. Этот вражеский. Майже вбив. У тебе в спині. Блять, лол. Я хилюся. Блін, та звідки? Та як вони Я не знаю, звідки, блять, у мене просто... Я нокнув одного. Враг в нокауте. Сложно для электроверсии, не находишь? Аст забрал план Пиздец. нашего друга. Скоро мы снова будем ніяк не йде. Тут. Можеш мені? Блять, ну мені габела тут. Пиздец, блядь. Жесть. А ну нахуй, блять. Может, пойдем туда? Здесь тяжелые боеприпасы. Здесь Захотіли на дистанції Вітя пограти 74 урону, блять. Нормально, блять. Ти за дуже серйозно сприйняв, ми могли підійти ближче. Та ладно. Ну, типу, блін, я Сентінела 2 їбала поставив, потім, блять, нокнув в рейфу, жаль, не добив. Ладно, добре, хлопці, я офусь. Я Все, дякуємо за гру, подякував, якщо що, завтра ще хлопці. пограємо, правда? Напевно. Може бути, так. Вечірком, так. Добре, давайте, на добраніч. Все, на добраніч, хлопці. Пока-пока. Пока. Все, будемо закруглятись.